Вимкніть, будь ласка, колеги. Будемо записувати для того, щоб колеги інші могли ознайомитися з відео. Володимир Васильович, зробіть мене співорганізатором, будь ласка, щоб ми вимикали звук, у кого він буде. І допомагайте трішки мені, будь ласка. Добре, добре. Колеги, вимикайте. Вадим, вимкніть звук, будь ласка. У мене немає ще права організатора. Так. Шановне панство, вітаємо усіх на інформаційній платформі Державного закладу вищої освіти Університет менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України. Сьогодні ми проводимо відкриту науково-методичну конференцію для аспірантів та наукових керівників, яка називається «Дисертація, підготовка та організація захисту», і проводиться нами вже втретє, починаючи з 2022 року. Конференція проводиться спільно з нашими партнерами, Західноукраїнським національним університетом, з яким маємо успішний досвід співпраці. В минулому році ми вже спільно провели такий захід. І ще один організатор – це Харківський національний медичний університет, з яким ми теж співпрацюємо і на початку цього року уклали договір про співпрацю. Нашим новим інституційним партнером є Полтавський державний аграрний університет, хоча на особистісному рівні ми вже теж давно співпрацюємо. Загалом ми дуже щасливі, що маємо таких партнерів. І зараз з великою приємністю я до вітального слова запрошую високоповажного Томасіну Григорівну, нашого проректора з наукової роботи та цифровізації, кандидата історичних наук, доцента. Доброго дня, вельмишановні колеги, шановні аспіранти. Щиро вітаю вас на науково-методичній конференції «Дисертація, підготовка та організація захисту». Хочу висловити слова подяки всім співорганізаторам Західноукраїнському національному університету, Полтавському державному аграрному університету, Харківському національному медичному університету і організаторам Державного закладу вищої освіти Університету менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України, Вчально-науковому інституту менеджменту та психології, завідувачу кафедри Морозу Володимиру Васильовичу і шановній Ії Олександрівні кафедри публічного управління та проєктного менеджменту. Шановні колеги, шановні аспіранти, бажаю вам результативного наукового спілкування на цьому заході. Всі аспіранти знають, що наукові дослідження проводяться з індивідуальним планом наукової роботи. І сьогодні будуть нашими вельми шановними спікерами розкриті основні проблеми, завдання, які повинні здійснити наші молоді науковці. А особлива увага буде приділена особливостям підготовки до проведення дисертаційного дослідження, публікаційній активності, про науково-педагогічну практику аспіранта, інтернаціоналізацію процесу підготовки дисертації, порядок присудження доктора філософії. Шановні колеги, шановні аспіранти, кожен крок розпочинається з змін або прийняття нових нормативно-правових документів або законів України. Ми чудово розуміємо, щоб здійснити інновацію, створити проект, реалізувати проект, для цього потрібно фінансування. І щоб фінансування відповідало Цивільному кодексу, Кримінальному кодексу, Конституції України, ми повинні дотримуватися нормативно-правових документів України. І ви, як молоді дослідники, бачите, що люба інновація, вона також розпочинається зі змін, які сьогодні відбуваються в суспільстві, в Європейському Союзі і в Україні також. Плідної праці. І з великою приємністю передаю вітання від ректора університету, шановного Миколи Олексійовича Кириченка. І ми вам бажаємо, щоб ваші інновації, ваші наукові дослідження, які надалі будуть
впроваджуватися в проектній діяльності для соціального економічного розвитку України. А ми сьогодні бачимо, що Україна потребує дійсно надзвичайного потужного інтелектуального вкладу для відбудови. І ми чудово розуміємо, що якщо буде в Україні наука, а в Україні була, є і буде наука, то нашу державу жоден ворог не зможе подолати. Тому я вам бажаю плідної сьогодні роботи і слава Україні! Як наголошують сьогодні в суспільстві, що потрібні і Україні, і захисники, і науковці. Тому бажаю вам плідної праці. Шановна Ія Олександрівна, дякую за запрошення і ще раз висловлюю щиру подяку за організацію такого надзвичайно важливого заходу. Сьогодні, шановні аспіранти і колеги, ви отримаєте дорожню карту для розбудови України. Дякуємо, шановна Інна Григорівна. І до вітального слова теж запрошую представницю нашого інституційного партнера по цьому заходу, високоповажну Сидорович Олену Юрівну. Вона є директором навчально-наукового центру підготовки та атестації здобувачів вищої освіти та наукових кадрів Західноукраїнського національного університету, доктор економічних наук, професор. І користуючись нагодою, шановна Олена Юрівна, дозвольте висловити наше захоплення професіоналізмом і водночас людяністю вашої кафедри менеджменту публічного управління персоналом. Дуже приємно співпрацювати з ними в багатьох напрямах, рівняємось, беремо приклад. Тому подяка вам і передайте керівництву теж від нас. Дякую, дуже приємно. Шановні учасники науково-методичної конференції, від імені керівництва університету, дозвольте привітати вас від одного з співорганізаторів даного заходу Західноукраїнського національного університету. Хочу зазначити, що національною економічною стратегією України визначено пріоритетність розвитку людського капіталу і інновацій. І, як беззаперечно демонструє світовий досвід, сьогодні темпи економічного зростання будь-якої країни в вирішальній мірі визначаються темпами, масштабами розвитку пріоритетних напрямів науки, техніки, рівнем підготовки і кваліфікаційним складом всіх учасників рівнів і ступенів підготовки науковців. Тому даний пріоритет значною мірою залежить саме від діяльності закладів вищої освіти, як осередку науки, техніки і продуцентів підготовки висококваліфікованих кадрів. На жаль, нині в умовах повномасштабного вторгнення на територію України агресора підготовка здобувачів ступеня доктор філософії, доктор наук, вони кардинально змінилися, і так само, як і діяльність всіх відділів, структурних підрозділів університетів. Ми бачимо, що звичний формат роботи став неможливим, і я маю на увазі не лише в період в перші тижні повномасштабного вторгнення, але і нині, коли ми перебуваємо в умовах існуючих змін правового інституційного характеру, інших викликів і загроз на кшталт забезпечення особистої безпеки викладачів, здобувачів, студентів, небезпеки фізичної руйнації матеріально-технічних баз університетів, їх приміщень. Також дефіциту коштів на фінансування вимушеного переміщення науковців і ключового зараз ресурсу – це підтримка енергозбереження. Такі складні умови функціонування кафедр, відділів аспірантури, університетів, роботи наукових керівників і безпосередньо здобувачів вищої освіти актуалізують пошук нових векторів, умов, можливостей забезпечення якісної, ефективної, результативної дослідницької роботи наукового пошуку. Тому такі заходи, як сьогоднішній, де відбувається обмін думками, досвідом, потужна міжуніверситетська підтримка, як фізична, так і психологічна, дає змогу не лише зберегти університетський потенціал закладів, але й відновити науково-дослідницьку роботу в нових умовах, нових реаліях, уможливити реалізацію високого потенціалу розвитку наукової спільноти України для однієї ключової для нас умови і вимоги забезпечення економічного і інституційного зростання національної економіки, розвитку України, існування України як держави загалом. Тому ще раз вітаю учасників науково-методичної конференції,
зичу хороших презентацій, цікавих дискусій, результативного обміну думками, досвідом і головного – перемоги і миру, коли в нас буде можливість офлайн-зустрічі і наші зустрічі стануть ще більш значимими, теплішими і результативнішими. Слава Україні! Героям слава! Насправді сьогодні ми не сказали на початку, але ми вдячні всім нашим захисникам за те, що вони нам дають можливість отак от збиратись працювати. Впевнена, що подумки ви всі про це подумали, тому що з цього починаються всі наші заходи. Дякуємо, шановна Олена Юріївна. І переходимо вже до основної частини, яку, напевно, найбільше чекають наші здобувачі ступеня доктора філософії. З величезною приємністю запрошуємо до слова Ануфрієву Оксану Леонідівну, завідувача аспірантури та докторантури Університету менеджменту освіти, кандидата педагогічних наук, доцента. Скажу так, що людини, яка робить свою роботу не просто високопрофесійно, а навіть з любов'ю. І, напевно, повітряна тривога, чи що тут? Ні, начебто ні, прийшло сповіщення. Оксана Леонідівна, вам слово. Презентація у вас буде? Так, буде презентація обов'язково зараз. Аня Єфімова, будь ласка, вийдіть із дошки. Аня. Чомусь запис і не спрацьовує зараз. О, на екрані щось у мене змінилось. Якщо мені дадуть право демонстрації, я зараз... О, є. Колеги, я буду швидко по презентації йти і буду намагатись зосередитись на тих питаннях, які ви поставили в чаті. Тому давайте так. Я вас вітаю. Справді з любов'ю ставлюсь до праці і до всіх аспірантів, і всіх без винятку суб'єктів підготовки аспірантів. Часи складні, тому до справи. Ми, університет, зрозуміло, ви знаєте, як називається наш університет, не дивуйтесь, я зупиняюсь завжди на таких моментах, які ніби як дуже-дуже відомі, але іноді стикаюсь з тим, що мене перепитують, як правильно називається університет, тому давайте запам'ятовувати університет менеджменту освіти, і ви здобувачі третього рівня вищої освіти. Перше, що ви маєте чітко розуміти, що наразі у вас є основні нормативні документи, якими і ви, і ми керуємось. Це порядок підготовки здобувачів. Він був прийнятий в 16-му році, коли вперше була започаткована підготовка докторів філософії. З часом змінювалися і вносилися корективи в цей порядок. І на сьогодні найактуальнішим це прийнятий в 23-му році Кабінетом міністрів постанова 500. Друга, я раджу всім здобувачам серйозно ознайомлюватись і бачити. Тоді у вас відпадуть якісь запитання, коли ви самі прочитаєте всі ваші права і обов'язки. Друге, безумовно, важливий для вас документ – це порядок присудження ступеня доктора філософії. І в 24-му році, в травні, нещодавно, був він оновлений. Тому, будь ласка, номер 44, постанова Кабміна, знайомтесь з цим порядком. Ми будемо повертатись і я, і Алла Анатоліївна, як вчений секретар, до пунктів цього порядку, але у вас є змога самим звертатись, дивитись і знайомитись. Ще мене запитують завжди про вимоги до оформлення дисертації.
І наразі існує наказ МОН від 17-го року і оновлений в 19-му році текст щодо вимог до оформлення дисертації. Тут я маю сказати, що є така, так, ну, скажімо, не те, щоб зміна, але наголос на тому, що наказ є, і можна керуватись, але в кожній освітньо-науковій програмі може бути вписані вимоги, які заклад визначає для написання дисертації. Тому знайомтесь з цими вимогами в освітньо-наукових програмах, і ви будете знати, як підготувати текст для того, щоб не виникло потім ніяких питань. Ви всі зараховані, ви всі наші здобувачі, але ще раз дозволю собі наголосити на тому, що ви маєте чітко розуміти, що у нас є шифри галузей, за якими ви навчаєтесь, самі галузі і назви цих галузей, не буду на цьому зупинятись, ви бачите на слайді, є коди спеціальностей, є найменування спеціальностей, і в цих спеціальностях є освітньо-наукові програми. Ви всі навчаєтесь за цими освітньо-науковими програмами. Для того, щоб у вас не було плутанини, два слова скажу. Є галузь знань освіта-педагогіка. В ній є десяток спеціальностей. Ці спеціальності мають різну направленість, і кожен заклад обирає для себе той напрям, на якому він концентрується, і цей напрям засвідчується в освітньо-науковій програмі. І в кожному закладі за однією спеціальністю може бути не одна, а дві, три, чотири і п'ять освітньо-наукових програм. Ці програми проходять акредитацію в Національному агентстві забезпечення якості освіти. Ви бачите сертифікати. Ці сертифікати акредитації дають право нам проводити набір, підготовку, і вам дають право отримувати після захисту дипломи докторів філософії. Без акредитації освітньо-наукових програм це неможливо. Вивчіть, будь ласка, назви і не повертайтесь більше до якихось там сумнівів, як правильно називається спеціальність. Я на цьому наголошую, тому що я чула, як в деяких опитуваннях такий був коментар, що звернулись до аспірантів, і певна кількість аспірантів навіть не змогла сформулювати не тільки тему, над якою працює, а навіть спеціальність і освітньо-наукову програму, за якою працює. Тому ми в дуже поважному університеті, я сподіваюся, що наші аспіранти чітко розуміють, за якою галузі вони навчаються і за якою освітньо-науковою програмою. Дуже коротко, я завжди про це наголошую, але просто в слайді залишила. Освітньо-наукова програма, ви вже почули, до цієї програми є навчальний план, і всі ці матеріали завжди є на сайтах закладів освіти. За цими навчальними планами ми з вами працюємо. Особисто у кожного аспіранта має бути індивідуальний план. Наші аспіранти знають, ми про це говоримо після 2 місяців зарахування в аспірантуру. Кожен індивідуальний план має бути затверджений. І кожен рік індивідуальний план, за індивідуальним планом проходить звіт
що заплановано і що зроблено за цей період, і складання плану на наступний рік, щоб на наступний рік також звітуватись і відслідковувати, що встигли зробити, що ні. Сотий раз наголошу, що індивідуальний план роботи аспіранта є обов'язковим, найголовнішим документом для вас. Тому, будь ласка, слідкуйте, оновлюйте. Має право аспірант змінювати свій індивідуальний план. І тому не бійтесь формулювати на початку, у вас є право завжди повернутися, скоригувати і тему, і ваші заходи, які ви зазначили в цьому плані. Які ж у вас основні результати навчання в аспірантурі? В тих положеннях, про які я згадала на початку, чітко зазначено, що протягом навчання в аспірантурі, а це 4 роки, ви маєте здобути і теоретичні знання, провести власне наукове дослідження, опублікувати основні ваші праці, результати вашої роботи в статтях і захистити дисертацію. Зараз закінчення аспірантури обов'язково має завершитись захистом дисертації. Про статті, я думаю, ще скажуть і Алла Анатоліївна, але зараз просто коротко в слайді зазначила, що мінімум це від вас вимагається 3 статті в наших фахових українських журналах. Бажано, щоб хоча б одна стаття була в міжнародних виданнях, це бажано. Слідкуйте за тим, якщо у вас виходять статті у співавторстві, то дивлячись на ваш особистий внесок в цю статтю, можуть не зарахувати цю статтю як повноцінну, а рахувати її як пів публікації. Бажано вам мати статті в Scopus і Web of Science, але обов'язкову умову друку цих статей зараз прибрали. Це бажано, це ваш рівень, але в той же час ви позбавлені зараз такого обов'язку, так скажемо. Ну і ви можете користуватись написанням монографій, ви прочитаєте це в положенні 44 про присудження докторів філософії, там розписані всі вимоги і зазначені все, що потрібно для того, щоб ваші наукові результати вважалось дійсно реальними. Антон, як у всіх. Віталій, виключіть, будь ласка, мікрофон. Ви маєте чітко розуміти, що ми ваші статті мають бути ці здої, ви ознайомитесь, зараз не буду в деталі вдаватись, але з 24-го року всі статті, які публікуються в шановних журналах, вони мають дої, звертайте на це увагу. Часто запитують щодо самоплагіату, то чітко в матеріалах законодавчих зазначено, що самоплагіатом не вважається використання здобувачем своїх наукових праць, тобто статей в тексті дисертації. Ви посилаєтесь, ви представляєте ці статті і можете використовувати їх в тексті дисертації. Коли ви завершуєте свою підготовку в аспірантурі, то на виході ви отримуєте довідку про виконання освітньо-наукової програми,
висновок вашого наукового керівника, звертаєтесь на кафедру і далі механізмом вас ознайомить Алла Анатоліївна. Якщо треба буде, я повернусь з якимись додатками. Оце основні кроки, які після того, як ви з вашим керівником вважаєте, що у вас робота завершена, то ви можете виходити на кафедру і звертатись за висновком про наукову новизну вашої роботи. Я додала в свою презентацію наказ про відрахування, переривання, поновлення, переведення осіб і академічну відпустку. Зробила це навмисно, тому що це майже останній законодавчий документ, при тому, що він квітнем 24-го року зазначений, але він щойно опублікований. Чому я на ньому наголошую? Тому що по-перше, до 24-го року ми працювали по положенню, яке було ще затверджено в 1997 році. Після того багато що змінилось. Сьогодні інші абсолютно обставини, і нарешті ми отримали положення оновлене. Чим воно важливе? Я тут зазначила всі наміри. Ви самі перечитайте це положення, я тільки декілька слів скажу щодо основних моментів, які можуть цікавити аспірантів. По-перше, це відрахування аспірантів. І я тут коротко зазначила 7 основних пунктів, за якими відраховуються аспіранти. Тут є і власне бажання, залишили цей пункт, і є пункт невиконання індивідуального навчального плану. Уважно подивіться, будь ласка, положення, щоб не було потім образ, що заклад вас відраховує із-за того, що у вас не все виконано в індивідуальному плані. Там в положенні чітко зазначено, що у вас є багато можливостей надолужити, вас ніхто не буде відраховувати швидко, але ви маєте просто про це знати. Це перше, про що я хочу сказати щодо відрахування. Якщо відрахували, то є процедура поновлення. І ви теж уважно ознайомтесь з цими пунктами. Важливо для нас те, що зазначено, що поновлення на навчання не залежить від причини відрахування. Якщо навіть ви відрахувались за власним бажанням, чи за медичними, чи за будь-якими іншими причинами, ви маєте право поновитись на навчання. І не має значення, коли відбулося це відрахування і яка була тривалість перерви в навчанні. Тут просто треба розуміти, що заклад має оцінити зміни, які відбулись за той час, поки ви не навчались, порівняти ті здобутки, які у вас були на момент відрахування, і якщо у вас академічна заборгованість не буде більше 20 кредитів, то заклад вас завжди може поновити на навчання і дати вам можливість скоригувати ваші заборгованості протягом півроку, навчаючись в аспірантурі. Якщо ж у вас більше 20 кредитів різниці, то вам дається право до офіційного поновлення звернутись і
певні дисципліни чи інші пункти до поновлення ліквідувати цю заборгованість. Це ваші права, якими багато хто може зараз скористатися. Щодо поновлення, я тільки зазначу, розряджається, секунду. Особа може бути відмовлена в поновленні, і це я вже від себе скажу після нарад з Міністерством освіти, якщо ви неуспішно навчались, і заклад це оцінює, і якщо в закладі перевищений ліцензійний обсяг. Це треба розуміти, що в кожному закладі є певне обмеження на кількість здобувачів, які навчаються на курсі, і в цьому плані ви маєте це знати, от так я коротко скажу. Поновлення, там зазначено в положенні, що поновлення і на словах, на семінарах сказано, що і відрахування, і поновлення на першому курсі взагалі не бажані. Але дається право поновитись, якщо вже так сталося, що ви не могли продовжувати навчання на першому курсі, дається можливість поновитись на другий рік навчання. Зрозуміло, що ліквідувавши ту академічну заборгованість, яка є. І, будь ласка, цим правом ви можете скористатись. Є великий розділ щодо переведення здобувачів. Від себе скажу, що перелік переведення великий, і на папері зазначається, що і з однієї освітньої програми на іншу, і з різних форм здобуття освіти, і з різних джерел. Виглядає так, що широкі можливості переводяться куди завгодно. Це не зовсім так в правилах. І на семінарах нам порадили знайомити здобувачів з тим, що простіше відрахуватись з закладу освіти, де ви навчались, і переводитись, я зараз маю на увазі, якщо ви хочете перевестись в інший заклад освіти, і поновитись в новому закладі освіти. Це спростить процедуру, не треба буде пересилати особові справи, це стосується здебільшого контрактного навчання, ті, хто навчається на бюджеті, там трохи інші умови, їм дається більше прав, але ви, я вас знайомлю, поверніться детально ознайомтесь з можливостями, бо зараз багато питань щодо переведень. Знайомтесь, звертайтесь в заклади, куди ви хочете перевестись. Запитуйте про ліцензійний обсяг і чи є така можливість. І знайте одне, що заклад має обов'язково порівняти вступні іспити, які ви складали в тому закладі, освітню програму, за якою ви навчались, і тільки якщо експертна комісія визнає, що у нас є багато спільного, то тоді вам дадуть можливість перевестись і доздати оті 20 кредитів до 20 кредитів, які вам не вистачають для навчання в іншому закладі. Подивитись уважно. Далі я швидко
обов'язки переведення, зрозуміло, це там далі йдуть одні ті самі вимоги і для переведення, і для поновлення щодо 6 місяців впродовж перших 6 місяців впродовж навчання ви можете ліквідовувати всі ці заборгованості академічні. Якщо ж ви через 6 місяців не погасили заборгованість, заклад буде змушений вас відрахувати. Я вас з цим знайомлю. І ще один пункт, який розглядається в цьому положенні, це академічні відпустки. Дається широке коло можливостей академічної відпустки. Тут треба сказати, зараз секунду, у мене пішла, що відпустки даються за медичними показниками, за академічною мобільністю, призовом на військову службу і в той же час за сімейними обставинами. Частіше за все академвідпустки беруть за сімейними обставинами, і в положенні прописали такий додаточок на підставі вмотивованої заяви. Тобто треба все ж таки в заяві зазначити мотивацію, з якої ви хочете піти в академвідпустку. Вас обов'язково відпустять, але вже в цьому положенні зазначено, що скористатись правом академічної відпустки можна тільки протягом не більше 1 року за весь період навчання. Ви розумієте, що ви можете брати декілька разів цю академвідпустку, але в сумі тривалість не має перевищувати 1 року. Якщо ж здобувач не повертається з академвідпустки, то він відраховується з правом поновлення. Ви розумієте, повертаючись до початку, що поновитись ви можете за будь-яких умов, заклад вам ніколи в цьому не відмовить. Ви познайомитесь. Я не буду зачитувати ці пункти, що потрібно, які заяви. Ви дорослі, розумні і молоді науковці, які можуть в положенні все чітко зазначити. Як виглядають заяви? І якщо всі етапи проведено, то далі перед вами буде наступний етап – це публічна презентація вами наукових результатів дисертації. Раніше це називався передзахист на кафедрі, а далі вже захист у разовій спеціалізованій раді. Перед тим, як передати слово Алі Анатоліївні, я дозволю собі відповісти на питання, які приходили в чаті і які належать до функції аспірантури. Питання було, як діяти тим, хто не захистився до 23-го року. Є колеги, наказ МОН, наказ МОН, який вийшов 29 січня 2024 року, в якому зазначено, що з 1 січня 2024 року, в цьому році, набула чинності нова редакція порядку підготовки здобувачів. Оця 502 постанова. І в ній зазначено, що особи, які
були відраховані із закладу вищої освіти у зв'язку з завершенням навчання, але без захисту дисертації можуть вступити до закладу вищої освіти з метою підготовки дисертації. Наголошую, не поновитись, а по-новому вступати, складаючи вступні іспити, а з цього року і єдиний вступний іспит ЄВІ в Українському центрі оцінювання якості. Єдине, що зазначено, що такий вступник, у якого майже все готове для захисту, вступає, далі подає всі свої матеріали, і кафедра дозволяє йому скористатися правом дострокового захисту дисертації. Тобто такому здобувачеві не потрібно 4 роки навчатись в аспірантурі, а він може виходити на достроковий захист, захищатись і тоді вже бути відрахованим як доктор філософії з дипломом про освіту. Інших шляхів для тих, хто навчався до 23-го року в аспірантурі, немає. Принаймні зараз. І були особи, які були відраховані за власним бажанням, чи там за порушення умов контракту, вони мають право поновитись на навчанні. Отут є така колізія. Хто завершив навчання і відрахований у зв'язку з завершенням, той має тільки вступати по-новому в аспірантуру. Ті, хто були до закінчення навчання відраховані, вони мають право поновитись, якщо ліцензійний обсяг дозволяє. Сподіваюсь, я відповіла і одночасно на друге питання про достроковий захист. Достроковим захистом може скористатись не тільки той, хто поновлюється на навчання, а і ті, хто навчаються зараз. І у нас є наші здобувачі, які на третьому курсі виходять на достроковий захист. Це вітається всіма, тому ніяких перешкод для виходу вам у вас не буде. Готуйте роботи, подавайте на кафедру і далі, будь ласка, всі кроки до захисту використовуйте. Запитали мене аспірантура за старими правилами. Ті, хто навчався до 16-го року в аспірантурах, складали кандидатські іспити і так далі, це була зовсім інша система підготовки, але цим аспірантам принаймні зараз дозволено представити свої роботи не в разових радах, як докторам філософії, а в постійно діючих спеціалізованих рада. Звертайтесь, колеги, до закладів, дивіться, де існують спеціалізовані вчені ради по захисту дисертації з вашої спеціальності, подавайте матеріали і захищайтесь. Поки що така можливість є, заборони немає. І ще було питання, ключові дати при закінченні аспірантури. Колеги, ви зараховуєтесь в аспірантуру і в наказі зазначено, умовно там, з 1 жовтня 2023 року. Ваше навчання триває 4 роки і там 30 вересня, да, в вересні 30 днів, 30 вересня 27-го, 4, 5, 27-го року ви будете відраховані. Якщо ви не вийшли на захист, то з формулюванням в зв'язку з закінченням терміну навчання. Якщо ж ви
до цього часу подали на захист роботу, то далі вам буде створена разова рада. Разова рада вас заслухає ваш захист, буде у вас дата вашого захисту, але відрахування буде не з дати захисту, а з дати видачі наказу про видання диплома доктора філософії. Це треба розуміти. Ви відрахуватись до отримання диплома не варто і не буде правильно, оскільки якщо людина відраховується, то тоді сформувати в єдиній державній електронній базі вам диплом буде неможливо. Тому ви захищаєтесь на раді, ви чекаєте висновків Національного агентства якості, якщо все гаразд і ваш захист признаний дійсним, в певний період часу буде виданий наказ про дозвіл про видачу диплома, замовлений номер диплома в ЄДЕБО державній електронній базі, надрукований цей диплом, і от з дата видачі наказу про надання вам диплома і буде датою відрахування вас з аспірантури. Якщо будуть якісь ще питання, може зараз щось з'явилось в чаті, я не можу одночасно слідкувати, то я буду весь семінар з вами. Будь ласка, звертайтесь і в особисті повідомлення також. Дякую, колеги. Якщо є до мене питання, будь ласка. Поки немає, там єдине було прохання в чаті, писали про презентацію. Будемо вас просити для того, щоб надіслати. Тамара Миколаївна Лозинська хоче задати питання, будь ласка. Дякую, Інна Олександрівна. Спасибі, Оксана Леонідівна. Все, ну, принаймні для мене все зрозуміло. Я хотіла б трошечки ще прокоментувати для аспірантів, які відраховані в результаті завершення їх навчання, і вони вирішили, що їм треба все-таки довести до логічного закінчення те, що вони починали там 4, 5 чи 6 років назад, тобто захисту дисертації своєї. Теоретично і законодавчо все нібито нормально, і там немає ніяких перешкод. Тобто можна вступити на програму. Але є принаймні два нюанси, які я бачу зараз, тому що у мене по такому шляху пішла моя аспірантка, у якої захист потрапив на початок війни. А вона працювала на підприємстві, яке попало під обстріли. Ну, не буду пояснювати всі обставини. Вона не встигла в зв'язку з цим вчасно захиститися. Зараз вона, у неї готова робота, всі публікації, зараз вона вступає. Вона зареєструвалася і так далі. Значить, який перший нюанс? Вона вступає на освітню програму, яка протягом цього періоду пережила декілька оновлень. Тобто, там можуть бути змінені освітні компоненти, там точно будуть змінені вибіркові дисципліни, і в результаті сума цих оновлень може перевищувати 20%. І це вже затягне процедуру, ну, треба буде заново вивчати цю освітню програму. Тобто не можна буде перезарахувати ті компоненти, які, скажімо, вона не вивчала. Це важливий нюанс, але не такий складний, як наступний. Тому що ця аспірантка виконувала роботу під керівництвом певного керівника. І на момент, коли у такого аспіранта виникає можливість і бажання завершити свою роботу, довести її до логічного кінця, у цього наукового керівника може не бути місця. Тобто, якщо це доктор наук, то в нього на момент, коли виникло таке бажання, буде 5 аспірантів числитися,
а у доцента 3 аспіранти. Тоді виникає питання, до кого її поновлювати. Мені, наприклад, як науковому керівникові, дуже б не хотілося втрачати такого аспіранта, тому що ти на неї вбив там певний час. Ці два нюанси роблять, ну, достатньо складною цю процедуру, яка на перший погляд виглядає такою простою. І те вимагає певного часу. Я завжди рекомендую, давайте так, ви мені показуєте, все готове, я тоді не беру собі аспіранта, тобто відмовляюся від тих, хто буде до мене проситися, я буду чекати того, хто буде поновлюватись на програму. Тобто це буде затягувати певний час. У мене все, спасибі за те, що дозволили прокоментувати. Абсолютно згодна, і таких нюансів виникає, коли мені хтось телефонує, я кажу, колеги, в кожному окремому випадку треба дуже уважно вивчати. Не можна загалом дати поради всім. Так, як на папері написано, це чудово. Я вам більше скажу, коли в січні і в кінці 23-го року мова йшла про те, що ті, хто не захистяться до 31 грудня, ті будуть мати можливість. От же в січні поновлюйтесь і собі за декілька місяців виходьте. Ми же всім аспірантам це казали. А що вийшло насправді? Що ввели ЄВІ, яке тільки зараз в липні розпочинається. Ви розумієте, наскільки людей весь цей час і ще невідомо, чи складуть вони ЄВІ. Тобто питань у мене багато, але будемо вирішувати їх по мірі, по поступу. Дякую. Дякуємо. Тобто аспіранти, думаю, зрозуміли, що насправді найкраще, якщо вступив, то захиститись у визначений термін, щоб не було повторного вступу, щоб не шукати потім собі наукового керівника іншого, тому що треба призвичаїтись один до одного. Ну, дуже багато моментів насправді. Тому треба перед тим, як приймати якісь рішення, чи йти в аспірантуру, а це рішення все-таки працювати дуже багато, багато часу приділити науці. Чи переривати навчання, все зважити. От просто різнобічно зважити, порадитись, почитати документи, порадитись з керівником, порадитись у відділі аспірантури. Тому, колеги, не ігноруйте цей момент. Вивчення питання, воно все-таки дає нам якісь певні можливості додаткові. Дякую, Оксана Леонідівна. Безумовно, що так все начебто і просто, ви сказали, що а потім уже передзахист на кафедрі і захист, будь ласка. Але цьому передує дуже багато всього. І Алла Анатоліївна Вінніченко, це наш вчений секретар університету менеджменту освіти, кандидат історичних наук, доцент. Вона якраз знає всі нюанси, процедури захисту, тому що одне діло почитати документ, а зовсім інше пережити його практичну реалізацію. Тому, Алла Анатоліївна, всі з нетерпінням чекаємо ваш виступ. Дякую, Юлія Олександрівна. Доброго дня, шановні колеги, учасники семінару. Дозвольте вже перейти безпосередньо до питання самого підготовки і виходу на захист. Я в продовження думок, які сьогодні лунали вже від Оксани Леонідівни, від пані Тамари, хочу перейти безпосередньо саме до підготовки до процедури захисту. Дійсно, як було зазначено раніше, вам надається 4 роки на написання дисертації. І в ці 4 роки входить врахування і процедури захисту, і видачі диплома. По-іншому, взагалі, абсолютно ніяк. Ну, по крайній мірі, на сьогоднішній день те, що ми можемо фіксувати. Нормативне забезпечення даної процедури, не буду повторюватись, Оксана Леонідівна вам зазначила, це 261 постанова, 44-та, наказ МОН 40-й, та, відповідно до про підготовку дисертації, про основні структурні складові дисертаційного дослідження, які мають бути на виході отримані. І дозвольте зупинитися саме на етапах підготовки до захисту. Умовно, я маю три етапи основні, які ви проходите саме на завершальному
завершальній стадії підготовки дисертаційного дослідження. Перше, це перший етап. Він, його, скажімо так, роз'яснення ви можете знайти в 261-й постанові. Пункт 25 вам чітко прописує саме процедуру, дозвольте, буду вже називати так, як звично, попереднього захисту. Так, виходу на розгляд подання на розгляд кафедри саме дисертаційного дослідження. Не пізніше, ніж протягом 9 місяців до завершення нормативного сроку навчання за акредитованою освітньою програмою здобувача. Тобто від тої дати, так, як зазначала Оксана Леонідівна, від дати, яка вказана у вас в наказі, ви бачите, коли у вас закінчується приблизно 4 роки навчання, не приблизно, а точно, так, дати, ви маєте відраховувати назад 9 місяців, так, і запускати саме процедуру виходу на захист. Що має бути? Ну, перш за все, звичайно, що має у вас, ви маєте надати документи, так, щоб почати передзахист, вийти на передзахист. Перш за все, сам текст дисертації. Дисертація не на 70% готова, не на 80%, а на 90%, ну, як для себе сказав, на 99%. Буду говорити прямо. Це коли у вас залишилися, ну, технічні правки, технічна вичитка тексту дисертації. Чому? Поясню. Тому що згідно 44-ї постанови, буду говорити прямо, у вас не буде часу на зміни, так, якісь суттєві і так далі. Тому чому? Тому що текст дисертації фахового семінару, ви на нього вже, по-перше, він розглядається рецензентами, розглядається кафедрою, і у вас залишається час лише на підготовку оригіналу дисертації, на його підписання і подачу документів. Так от, ви маєте отримати від наукового керівника висновок про готовність дисертації, про виконання освітньо-наукової складової. Далі, як зазначала Оксана Леонідівна, з відділу аспірантури ви маєте отримати довідку про завершення освітньо-наукової складової. Ця довідка формується в базі ЄДЕМ. І зазначу, що в ній фіксується час і дата, коли ця довідка видавалася. Так, була сформована і відповідно надана здобувачеві. Далі, ви маєте надати на кафедру ксерокопії всіх публікацій своїх, які подані до основних публікацій, які подані до дисертації. Це не менше 3 наукових публікацій. Та, не менше 3. І зазначу один нюанс. Якщо у вас більше, ніж 2 співавтори, то це зрахується як половина публікації, 0,5. Це ви можете про це прочитати і в 44-й постанові зазначено, і в 261-й. Крім того, ви маєте повне право публікуватися, це вітається в журналах наукових, міжнародних, які входять до наукометричних баз Scopus Web of Science. Ви можете мати розділ монографії або одноосібну монографію і разом з тим ще й патент. Не більше одного патенту. І, звичайно ж, апробація, виступи на семінар, на конференціях, так, презентація результатів своїх досліджень так само має бути зафіксована в дисертації. Умови, за яких зараховуються наукові публікації за темою дисертаційного дослідження, це перш за все обґрунтування отриманих наукових результатів відповідно до поставленої мети статті, публікація статей у фахових виданнях. І я звертаю вашу увагу, що ви маєте обов'язково відслідковувати. Перше, це фаховість журналу на той момент, коли ви подаєте цю статтю до друку, цей журнал. У нас є в відкритому доступі реєстр фахових видань, є накази МОНу, так, на сайті Міністерства освіти, де зазначені всі фахові видання, так, які затверджені МОНом. Фахове видання має обов'язково бути вашої спеціальності, за якою ви захищаєтеся.
Категорично, лише ваша спеціальність. Так само ви приймаються публікації в міжнародних виданнях, які входять до країн Європейського Союзу. Виключення – це не можна приймати до захисту статті зараховувати, які опубліковані в журналах країн-агресорів. Що ще варто додати, що на фаховий семінар, на кафедру ви подаєте ще і звіт про перевірку дисертації на оригінальність. Є програма в кожному вузі, так, є свої програми, за якими перевіряються саме дисертації на оригінальність. І звіт про цю перевірку так само має бути наданий на кафедру. Перейдемо безпосередньо до самого підготовки, так, до фахового семінару. Перш за все, починайте з того, що пишете заяву на керівника структурного підрозділу і додаєте зазначений мною вище пакет документів. Так, заява обов'язково візується завідувачем кафедри і гарантом програми. Без погодження гаранта дисертація не може бути взята на розгляд кафедри. З даним погодженням, з фіксацією дати надходження заяви, так, до розгляду кафедри, має на метою надання висновку про наукову невизнану теоретичне і практичне значення результатів дисертації не пізніше, ніж через місяць з дня надходження заяви проводиться публічна презентація здобувачем наукових результатів дисертації та їх обговорення на кафедрі або на міжкафедральному семінарі, так, де виконувалася відповідна освітньо-наукова програма. На цьому участь обов'язково в даному обговоренні беруть рецензенти або один рецензент. Так? Рецензент може бути внутрішній, так, той, який бере участь в обговоренні програми саме на кафедрі. І далі кафедра вже з результатами цього обговорення визначається, так, іде цей рецензент далі по процедурі або залишається внутрішнім і дає рецензію саме на період перебування дисертації на розгляді кафедри. Саме засідання кафедри призначає даних рецензентів. В чому нюанс? Рецензенти мають бути обов'язково штатними працівниками закладу. Не сумісники, а саме штатні працівники, публікації яких за останні 5 років були дотичні за тематикою дослідження до поданої вами на розгляд дисертації. І, як я вже зазначила, в кафедрі є місяць на те, щоб заслухати результати даного дисертаційного дослідження. Здобувач представляє ці результати з презентацією, з доповіддю і подальшим обговоренням. За результатами обговорення та проведення публічної презентації здобувачем кафедрою готується висновок про наукову новизну, теоретичне і практичне значення результатів дисертації. Саме цей висновок, він оформлюється як витяг з протоколу засідання кафедри або міжкафедрального семінару і підписується головуючим на засіданні кафедри, так, це або завідувач кафедри, або заступник директора інституту, або сам директор інституту. Висновок про наукову новизну надається здобувачеві кафедрою не пізніше, ніж впродовж 2 тижнів з дня проведення презентації. В нас в університеті цей висновок підписується головуючим і секретарем і затверджується ректором. На це відводиться з дня попереднього захисту, дня проведення фахового семінару, 2 тижні. Дисертація, завідувач кафедри, вибачте, разом з тим
Є ще один етап відповідальності кафедри – це разом з наданням висновку формується пропозиції складу спеціалізованої ради. Тобто з кафедри ви виходите з двома основними документами – це висновок і рекомендація складу ради. Тобто склад ради може формуватися по двох моделях. В обох моделях це загальний їх склад – 5 осіб, але це має бути голова ради, доктор наук, так? Два рецензенти і два опоненти. Ну, це класична зазвичай модель, так, яку обирають. Але разом з тим ви можете обрати і другий варіант – це коли є голова ради, один рецензент і три опоненти. Все залежить від того, чи є науковці, так, публікації яких дотичні до вашої теми дисертації. За останні 5 років роботи, так, до моменту виходу здобувача на фаховий семінар. Фахівці, які були рекомендовані до складу разової ради, надають письмову згоду, всі 5 осіб, надають письмову згоду щодо роботи в даній разовій спецраді по захисту зазначеної дисертації. І важливий нюанс – те, що наявні запропоновані кандидатури до разової ради мають бути внесені до бази ЄДЕБО. Так? Тобто в базі ЄДЕБО має відображатися актуальна інформація, яка фіксує їхнє основне місце роботи, так, за яким людина йде до даної спецради. В разі, зазначу ще один, ми завжди орієнтуємося на позитивний результат, звичайно, надання позитивного висновку, але зазначу і наступний, ну, ще один такий нюанс, що якщо в разі отримання негативного висновку про наукову новизну, так, здобувач може повторно звернутися до кафедри не пізніше, ніж протягом 6 місяців до завершення нормативного строку навчання за акредитованою освітньо-науковою програмою. Знову ж таки, з письмовою заявою, так, про отримання висновку після доопрацювання саме дисертації. Що ще відволіклася, але хочу звернути увагу дисертантів, саме здобувачів, на офіційних опонентів. Офіційні опоненти, ми всі знаємо, так, перш за все, що це особи, яка є науково-педагогічним або науковим працівником і не працює в закладі, де буде проводитися захист, де людина виходить на захист. Не працює, мається на увазі, вона ні в штаті, ні сумісником не перебуває, Дані. Тому що ви розумієте, що все це внесено в ЄДЕБО, і дуже просто відслідкувати цей момент. І не варто створювати собі зайвих проблем в період виходу саме на захист. Тому разом з тим, згідно останніх змін, так, 502, 507 постанова, яка зараз знаходиться в опрацюванні, ви можете це бачити в 44-й постанові, там зазначається, що офіційний опонент не може мати спільних публікацій із головою ради, з рецензентами протягом останніх 5 років. І це при виборі складу ради, кафедрі, науковому керівнику варто на це звертати увагу. Тому що потім в нас, знову ж таки, не було додаткових проблем. Голова ради обов'язково має бути доктором наук по спеціальності, так, по якій виходять на захист здобувач. Рецензенти, опоненти мають право бути і кандидатами, докторами філософії, і відповідно докторами наук. Ще, що варто зазначити при виборі кандидатур до складу разової ради, що з практики, можу сказати, не обов'язково акцент робиться на тому, саме за якою спеціальністю захищалися ваші члени спецради, рецензенти і опоненти. Так? До уваги береться саме тематика публікацій.
які писав науковець, так, які написані науковцем на момент виходу здобувача на захист за останні 5 років. Тобто акцент робиться на тематиці публікацій, які є наявні, подані до відповідної ради. Крім того, ще, якщо член спеціалізованої ради обирається вами кандидат наук або доктор філософії, з моменту захисту, тобто дата, яка зазначена в нього в дипломі, має пройти не менше 3 років. Лише після цього терміну людина має право працювати в разових спеціалізованих радах. І відповідаючи паралельно так на запитання, які були поставлені при реєстрації на семінар, хочу сказати, що щодо вибору, коли починати обирати раду. Починати обирати раду тоді треба, коли ви обираєте свою тему. Орієнтири, на кого ви можете з науковців так орієнтуватися, як потенційно майбутніх рецензентів, опонентів і голови ради. Тому що коли до цього ми підходимо вже на завершальному етапі, то це ускладнює процес. Відповідно, тому що орієнтуються на тематику дослідження, як зазначалось неодноразово на зустрічах МЗЯГО, МОН, орієнтири йдуть на тематику дослідження. Тобто частину предметної або дисциплінарної області спеціальності, в межах якої проводилася саме інтелектуально-творча діяльність, що спрямовувалась на одержання і використання нових знань, та за якою опубліковані наукові результати дисертаційного дослідження. Тому, коли ви обирали тему, то вже так собі маєте сформувати, скажімо, цей потенційний склад разової ради. Хто може з вами працювати вже на моменті виходу на захист дисертації? Це на цьому саме завершується цей перший етап, так, попереднього захисту, на з якого людина, здобувач виходить з такими документами, як висновок, рекомендація складу ради з кафедри, так, і має право йти вже до вченої ради університету. Тут ми вже з вами безпосередньо працюємо в команді по підготовці до затвердження складу разової ради. Здобувач має написати заяву на вчену раду про затвердження складу разової спеціалізованої ради. Що, але однієї заяви недостатньо. Ви маєте зібрати пакет документів, атестаційно, можна сказати, папку матеріали атестаційної справи. До мене ви приходите вже із цією папкою. Обов'язково, без будь-яких, звичайно, заперечень, ми з вами працюємо і надаємо допомогу консультативну ще при роботі з кафедрою. Але вже на безпосередньо на вчену раду ви надаєте заяву, і до заяви додаються матеріали атестаційної документів атестаційної справи. Перш за все, це оригінал дисертації. Ви приходите до вченої ради вже з оригіналом дисертації, надрукованим в 2 екземплярах, і надсилаєте на електронну пошту вченої ради PDF-файл, так, оригіналу дисертації із накладенням кваліфікаційного електронного підпису. Кваліфікаційний електронний підпис фіксує дату подання, так, даної дисертації, час і дату обов'язково. І саме цей варіант дисертації буде розміщений на сайті, і він вважається оригіналом, так, оригіналом, який і наявний в роздрукованому форматі. Перелік, сам перелік документів, він не маленький,
але маєте можливість з ним ознайомитися досконально в порядку захисту. В нас в університеті цей порядок розроблений, і він знаходиться на сайті в розділі «Діяльність роботи разових спеціалізованих рад», там, де перераховані всі етапи так проходження виходу на захист, і разом з тим додається цей перелік документів. І дозвольте, я на ньому не буду зупинятися. В його перерахуванні зазначу, що одне, що важливими документами, які з усього переліку є актуальними, обов'язково до вченої ради приймається дисертація, коли ви надаєте згоди всіх 5 членів спеціалізованих рад до дисертації, висновок про наукову новизну, клопотання кафедри про навчену раду про розгляд даного питання, так, склад спеціалізованої ради. Це така, ну, формується таблиця, в яку ви вносите відомості про кожного члена спеціалізованої ради і публікації, які ви додаєте, дотичні до вашої дисертаційного дослідження, з активними лінками, посиланнями, з якими можна перевірити дану публікацію. Якщо рішення позитивної ради ми маємо вченої ради ми маємо позитивне, тобто затвердити склад вченої ради, я, як вчений секретар, готую наказ на підписання ректору про затвердження складу спеціалізованої ради з захисту дисертації. Протягом 5 робочих днів з дати видання наказу, підписання наказу про утворення спецради, відбувається оприлюднення інформації про даний захист. Перш за все, на офіційному сайті університету відкривається сторінка ради, де вноситься інформація вся про склад ради, науковий керівник, тема дисертації, і оприлюднюється сам текст дисертації і висновок, згідно 502 постанови, висновок про наукову новизну. Далі ваша сторінка буде наповнюватися, так, і рецензіями, відгуками опонентів, відеозапис захисту. Тобто з цим, як виглядає сторінка захисту, ви можете переглянути у нас так само ж на сторінці разових спеціалізованих рад. Вноситься інформація про утворення разової ради до інформаційної системи НАЗЯВО. Саме наявність повідомлення про відкриття разової ради в системі НАЗЯВО, вона оприлюднює, скажімо, інформацію про те, що ви вийшли на захист. І саме з сторінки НАЗЯВО всі, хто бажає, цікавиться так захистами, дисертаціями, які подані до захисту, може спокійно перейти на сайт закладу вищої освіти, де розміщена інформація, так, ознайомитися зі складом ради, ознайомитися з дисертацією і з усіма, скажімо так, процесами, які відбувалися в момент до початку роботи спеціалізованої ради, вже до самого до моменту публічного захисту і після нього теж. Крім того, друкований екземпляр оригіналу дисертації передається до бібліотеки університету, про що здобувач отримує відповідну довідку з фіксацією дати, коли передано дисертацію до бібліотеки, і відкривається облікова карта здобувача в Державній науковій установі «Український інститут науково-технічної експертизи та інформації». Всі ми його знаємо як УКРНТІ. Формується карта, так, в якій так само вноситься інформація про те, що виходить дисертація на захист подана, і вона наповнюється інформацією саме до моменту вже до самого захисту, коли ми відмічаємо так в карті УКРНТІ вашій обліковій, що захист відбувся. Так? І в УКРНТІ фактично ваша дисертація йде вже в репозитарій, так, державний репозитарій саме з моменту виходу цього наказу. Після оприлюднення з дати, яка вказана в повідомленні НАЗЯВО, а ви можете зайти в будь-який час, знайти себе,
по прізвищу, по спеціальностях, так, і можна завантажити собі саме і повідомлення про відкриття ради, де внесена вся інформація про раду, так, з дати, яка фіксується в цьому повідомленні, в нас починається відлік 45 днів. За цей період, 45 днів, цей період поділяється на дві частини. Перша – це 30 днів, бо один місяць, коли МОН проводить перевірку відповідності складу ради. І плюс ще 15 днів, так, які даються для завершення процедури надання офіційних відгуків і рецензій рецензентами і опонентами. Тобто в загальній сумі 45 днів спеціалізована вчена рада має цей час на роботу з дисертацією. 30 днів перші, вони, звичайно, у нас є такими, знаєте, ну, ризикованими. Тому що МОН має право в ці 30 днів прийняти рішення, так, в будь-який день. Там 25-й день. Навіть бувало, як ми бачимо по системі, що навіть на 29-й день зупинялися роботи ради. Про своє рішення, як фіксується в наяву, якщо віконце, де рада планується, так, не змінює свій колір, то ми можемо рухатися далі. 31-й день, значить, у нас все нормально, ми працюємо далі. Якщо віконце змінило свій колір, то це значить, що МОН надіслало нам свій висновок. Він прикріплюється листом з підписом голови департаменту, відповідно, так, і ми на нього, заклад на нього має реагувати. І вносити зміни до складу ради відповідно до поданих зауважень. Щодо надання відгуків і рецензій. Всі члени спеціалізованої ради, тобто, ну, буду говорити, рецензенти і опоненти, мають в цей термін 45 днів підготувати свої відгуки і рецензії, підписані, завірені за зазначеним місцем роботи члена спецради, тобто мається на увазі завірені або в відділі кадрів, або проректором з наукової роботи, так, завірені і підписані КЕПом. Кваліфікаційний електронний підпис. Скажімо так, ті підписи, які в нас визнаються державою, і відмова, так, члена спецради, я не знаю, не можу, це не є, скажімо так, виправдання. Ми завжди раді допомогти в разі, якщо виникають якісь труднощі. Але найбільш поширений, скажімо так, метод підписання – це за допомогою застосунку «Дія», за допомогою сформованих КЕПів в банках, так, які, скажімо так, генерують, які доволі нескладно генеруються, але якщо виникають проблеми, будь ласка, звертайтеся, ми вам завжди раді допомогти. Отже, при наданні останнього відгуку рецензії з дати надання, яка фіксується КЕП в протоколі підпису, в членів спеціалізованої ради є 3 робочих дні на визначення дати захисту. Дата захисту, вона має бути призначена не раніше, ніж за 2 тижні і не пізніше, ніж за 4 тижні від дати останнього відгуку чи рецензії. І саме в назначену погоджену членами спецради і дисертантом дату відбувається сам захист. Процедура захисту може відбуватися в форматі очному, коли всі члени спецради разом з дисертантом присутні на захисті в залі, може відбуватися в форматі онлайн або в змішаному форматі. Важливий нюанс є в тому, що відеозапис, сам захист відбувається в прямій трансляції. Тобто зупинити захист, скажімо так, ми не можемо і не маємо права. Онлайн-трансляція захисту
І 507 постанова так само зазначає, знову ж таки звертає увагу на це, що запис має бути безперервний. Тобто при яких будь-які форс-мажори, які в нас виникають в трансляції, так вони модуються, голова спеціалізованої ради озвучує і чекаємо до моменту виправлення ситуації, так, по можливості. Тому після проведення захисту, як зазначила Оксана Леонідівна, спеціалізована вчена рада підписує рішення про присудження ступеня доктора філософії або про відмову в присудженні. Як за наявності позитивного рішення, яке оприлюднюється разом з відеозаписом на сторінці ради, через 15 днів, якщо до системи НАЗЯВО не надійшло ніяких скарг, зауважень в письмовій, в електронній формі, так і нас, заклад, про це не повідомлялося, ми маємо право видавати наказ про видачу диплома доктора філософії здобувачу, який пройшов публічний захист дисертації. Саме на цьому етапі і, скажімо, людина отримує цей диплом, як Оксана Леонідівна зазначила, може відраховуватися так і із закладу вищої освіти, і диплом формується в системі НАЗЯВО, так само, так, і далі вже йде процедура, скажімо так, одержання даного диплому. Але є один нюанс. НАЗЯВО за собою залишає право 6 місяців на перевірку процедури захисту. Зазначу, що цікавить перш за все процедура, дотримання зазначеної процедури захисту. Залишає за собою ще 6 місяців на саме перевірку дотримання процедури. Поки що в мене все, можливо, я щось забула зазначити. Можливо, комусь я вже дала відповіді на запитання, які ви хотіли озвучити. Вам зазначила, намагалася коротенько схему намалювати, представити саме процедури захисту. Чому? Тому що в ній особливість є в тому, що все прив'язано до дат. Фіксація дати. Так, з яких людина йде, орієнтується так при виході на захист. Звичайно, що змінилося? Так, запитання в суті в тому, що змінилося, які нюанси з січня ми маємо, то перш за все зупинюсь на тому, що те, що здобувачам ступеня доктора філософії відведено крайній термін 9 місяців. Звичайно, ви можете і раніше почати процедуру, це тільки вітається, але у вас є 9 місяців до завершення нормативного строку навчання. Далі, якщо раніше, так, до моменту змін, кафедра мала 2 місяці на надання висновку, то зараз лише місяць. Коли не визначалося в попередньому варіанті так постанови, не визначалися терміни подання здобувачем дисертаційного дослідження на вчену раду, заяви, так, разом з матеріалами своїми, то тут вже фіксується конкретний період, за який ви маєте вийти на вчену раду. Вчена рада має право 2 місяці на розгляд поданих дисертантом матеріалів. І відповідно ж всі вже про це знають, якщо в попередній редакції 44-ї постанови давалося 2 роки, так, від термінування на захист, то ці 2 роки, хоча в нас ми перебуваємо у нас військовий стан в країні введений, але ці 2 роки зняті. Тому при всій повазі і бажанню допомогти, підтримати, врахувати ситуацію, так як знаходиться дисертант, ми не можемо цього зробити, оскільки маємо дотримуватися відповідних положень, які затверджені на державному рівні. В мене все. Можливо, в когось ще якісь є запитання. Будь ласка, якщо
Алла Анатоліївна казала, ну хвилин 10 виступлю. Ну, Я завжди 40 знала, хвилин, дорогі Олександрина, я не 40 можу хвилин ще. є замість 10, але нічого, все, що ви сказали, Вибачте, дорогі. все важливо, все те, що аспірантам потрібно. Сподіваюсь, що ви не дуже їх налякали, тому що дуже складна процедура. Як вже всі звернули увагу, дуже багато вимог, дуже складно не тільки там підготувати все це і пройти, а знайти опонентів, рецензентів. Тому думайте про це завчасно, про це говорилось. І в нас в чаті є запитання стосовно авторських аркушів одноосібній монографії. Ну, зараз такої вимоги немає, але Анатоліївна, думаю, відповість на це запитання про монографію авторську. Це залежить, дивіться, загалом об'єм, обсяг сторінок дисертаційного дослідження має визначатися згідно сьогоднішніх нормативних документів саме освітньо-науковою програмою. Обсяг. Але в загальних, як раніше вважається, обсяг дисертації кандидата наук, доктора філософії до 9 аркушів. І Олександрівна, авторських аркушів. Це 9 на 24, вважається півтори, інтервал півтора, 14 кеглем Times New Roman. Я зрозуміла, яке питання. Я думала, це про публікації, а це у формі монографії, якщо дисертація. Все зрозуміло. Дякую, що ви відповіли, уточнили. Дуже вам дякую. Можна писати питання в чат, кому ще в кого вони виникають. А в нас трішечки, як завжди, ми затягуємо, тому зараз трішечки зміни в нас в програмі будуть. Олена Іванівна Бондарчук зараз виступить через те, що вона зайнята, і тема її виступу буде дуже цікавою, тому що вона є доктором психологічних наук, професор, завідувач кафедри психології управління і гарант освітньо-наукової програми за спеціальністю 053 психологія. Її доповідь буде якраз стосуватися проведення емпіричної частини дисертаційного дослідження. Олена Іванівна, вам слово. Вас не чути, вмикайте звук, будь ласка. Да. Вітаю, шановні колеги. Після таких фундаментальних власне, представлень в цілому роботи я повертаюсь трошечки до попередніх етапів її підготовки. І хотілося б акцентувати дійсно нашу увагу на особливостях підготовки до проведення емпіричної частини дисертаційного дослідження. Тому що, власне, від цього залежить, чи ті ваші теоретичні напрацювання, які ви зробили, будуть підтверджені, обґрунтовані, чи не будуть. І більш того, чи будуть всі ці напрацювання мати практичний ефект, практичне значення, і чи можна їх буде впровадити в нашу практику, залежно від... Я в даному випадку буду говорити широко, маючи на увазі, що ми всі фахівці соціономічної сфери, тому, власне, це буде стосуватись всіх нас. Ну, насамперед, трошки може так звеселити, я зрозуміла, що це необхідно після таких серйозних моментів. Спочатку хочу нагадати, що, власне, якщо говоримо про емпіричний рівень знання, то емпірікос означає досвідчений з грецького. І фактично ті знання, які ми отримуємо із досвіду, що піддаються певному раціональному опрацюванню. Тобто нам мало отримати ці емпіричні дані, нам потрібно ще їх опрацювати і гідно представити. І в зв'язку з цим от, хочу вам таку цікавинку показати, яка представлена в книзі Пайнц і Маслача, пізніше посилання кину в чат. Відомі дослідники, зокрема Крістіна Маслач, вигорання, дослідниця, і дружина не менш видатного психолога Філіпа Зімбардо. Мали честь бачити з ними свій час на конференції, дуже цікаві. Ну, в даному випадку це з їх витримки, оце раціональне опрацювання, що це може бути і як нам буває потрібно описувати ті емпіричні результати, які, можливо,
ну, викликають питання, але разом з тим, що за цим стоїть. Ліворуч ви бачите те, як пишеться в науковій статті, а праворуч те, що, на думку дослідників, за цим стоїть. Наприклад, вживаємо фразу «давно відомо, що». Насправді я не дав собі зазирнути ради зазирнути в оригінальну літературу, але або має велике теоретичне і практичне значення. Можливо, але головне, що цікавить мене за цим стоїть, це мене зацікавило. Було обрано методику. Мій приятель використав цю методику, я подумав, чому б мені також не скористатися, як в нього справа пішла на добре. Або ж типові результати показано на графіку. За цим стоїть кращі результати наведено на графіку. Якщо ми пишемо обережно, правильно, з точністю там, до чогось, зазвичай це не дуже правильно. Або фраза «зазвичай вважають, що тета-тета». Ну, насправді ще пара осіб думає подібним чином. Або фраза «для повного розуміння необхідно провести додаткові дослідження». За цим стоїть «я цього не розумію». Ну, щось мусив я написати, що задання я отримав врешті-решт. І дякую Джо Герцу за допомогу у проведенні дослідження, а Джону Доу за корисні зауваження. Тобто Герц зробив роботу, а Доу пояснив, що це означає насправді. Ну, це все жарти, і дослідники жартують, але разом з тим, я думаю, що в тому жартівливому прикладі йдеться про те, що ті дані, які ми маємо раціонально працювати і презентувати, якщо на перший погляд нам здається, що вони, ну, важко це зробити, ми мусимо думати, як до цього підійти. Але для того, щоб спратися цей результат, давайте подивимось, як до цього бажано готуватися. Ну, насамперед, хотіла б нагадати, що емпіричне дослідження проводиться в тих випадках, коли ми хочемо перевірити правильність нашої гіпотези або про існування певного явища. Ну, наприклад, чи існує там конформізм або ще якісь моменти, да? Або про зв'язок між явищами, коли ми не ставимо причину, що є, не ставимо питання, що є причиною. Просто два явища пов'язані, чим більше одне, тим більше інше проявляється, чи навпаки. Тобто йде, між ними йдеться про коваріацію, зв'язок, так, спільний зв'язок. Вони змінюються одночасно, а причиною, до речі, може бути щось третє. Але що це нам дає? Знаючи одне його зміну, ми можемо прогнозувати зміну іншого явища і на це разом впливати. Ну і найбільш складні, безперечно, дослідження, коли ми хочемо встановити причину на явищ, так звані каузальні зв'язки, кауза-причина. Тому що тут особливо чітко, я про це буду говорити, варто визначити незалежну змінну. Тобто, що є причиною, що впливає на те, що ми хочемо, на що ми вплинути, і залежно змінно. Тобто, що відбувається під наслідком впливу незалежної зміни. І тут дуже важливо підготувати і чітко уявляти ті інструменти, завдяки яким ми можемо бути впевнені, що ми керуємо незалежною зміною і можемо чітко зареєструвати залежну зміну. Тобто, якщо ми припускаємо, що певне явище є причиною іншого, значить, хочемо ми того чи ні, ми це явище мусимо змінювати певним чином, чи прямо, чи опосередковано, наприклад, вибираючи людей, організації, інші якісь моменти, які мають різний стан цього явища, і фіксувати, а що відбувається в тому, що є предметом нашого наукового дослідження. Ну, скажімо, як певна методика впливає на певні риси особистості, да, які зараз є актуальними і так далі. Або там лідерські якості, як вони позначаються на ефективності виконання певних функцій, або ще якихось моментах, або якісь інноваційні методи управління, як вони впливають, і так далі, і так далі, і так далі. Ну і оскільки ми всі різні, безперечно, тут ще до цього бажано враховувати проміжні або додаткові змінні. Стат людей, яких ми досліджуємо, вік, стаж роботи і багато іншого, ну, залежно від рівня вашої вибірки, когорти досліджуваних, яких ми, власне, досліджуємо як такі. Ну і хочу також нагадати, що підготовка до емпіричного дослідження доволі сильно залежить від його специфіки, від виду дослідження,
тому що ми мусимо усвідомити, що в кожному із досліджень є свої переваги, є недоліки, і відповідно істинні знання може бути під загрозою, але ми потім маємо, знаючи, скажімо, недоліки дослідження, переваги, обґрунтувати, що те, що ми здобули, є науковою істиною. Ну, відомі нам дослідження лабораторне і природне. Ну, лабораторне, як ви знаєте, з одного боку, люди виокремлюються в певні групи, да, поза межами простору. І з одного боку, дуже чітко ми тоді можемо фіксувати, як ми на них впливаємо. Але, як ви знаєте, велика проблема – неприродність поведінки. Ми ж проводимо дослідження на невеликій групі людей, а хочемо поширити на всіх людей подібного типу, на так звану генеральну сукупність. І оця неприродня поведінка, коли людей зібрали окремо, а як вони себе поведуть природним чином, доволі проблематичне питання. Так само, навпаки, те, що стає плюсом лабораторному, стає мінусом для природного або польового експерименту, тому що в природі, фактично, ми всі з вами переважно дуже часто проводимо саме природний експеримент, природне емпіричне дослідження. І, відповідно, врахувати величезну кількість факторів, чинників, які впливають на людей в природних умовах, неможливо. Недарма все більше і більше зараз дослідників говорять, що так званий квазі-експеримент, коли ми польовий експеримент проводимо. Також дуже сильно наша підготовка залежить від того, це констатувальне емпіричне дослідження чи формувальне, тому що констатувальне дослідження передбачає, як правило, доволі підбір доволі великої кількості людей. Я декілька слів пізніше скажу. Дуже часто задають питання, а скільки ж має бути людей, щоб ми впевнились, що дійсно це дослідження, вибірка репрезентативна, і ми провели цей експеримент так, як потрібно. Я зараз про це скажу декілька слів. В формувальному експерименті, навпаки, дуже часто для того, щоб чітко констатувати формувальний вплив, вибірка обмежена, але задля того, щоб підтвердити, що саме наш вплив є визначальним, таке дослідження зазвичай бажано проводити хоча б двічі. На двох експериментальних, двох бажано. Не завжди це виходить, зрозуміло, але бажано. Коли відтворюється на другій групі той самий ефект, ми тоді впевнені в цьому. Також, залежно від ступеня розробленості проблеми, може бути експлораторне, пошукове дослідження, коли проблема виникла, але в літературі ну, просто нема попередніх досліджень задля того, щоб дійсно підтвердити, так це чи ні. Ну і конфірматорне, коли вже є певні варіанти, але ми його підтверджуємо на нашій когорті, скажімо, на інших людях, на інших фахівцях, інших спеціальностях, в інших організаціях, в інших управлінських циклах чи освітніх закладах. Системах це було відтворено, але у нас, на нашій категорії, скажімо, там діти з особливими потребами, якщо це педагогіка, або ще якісь нюанси, чи буде воно, чи ні. Ну і, в принципі, доволі часто дуже важливо проводити так зване пілотажне дослідження, попередній етап, коли вибірка невелика, і, можливо, коло методик, і час проведення обмежені. Але коли ми вступаємо дослідження, і ми знаємо, що наша програма буде доволі великою і складною, то бажано, щоб потім не виправляти і знайти якісь, ну, можливо, проблеми і так далі, і не знати, що з ними робити, бажано проводити пілотажне попереднє дослідження, де невеличка група людей і кількість методик, але дозволяють нам основні тенденції зрозуміти, щоб потім побудувати план дослідження вже враховуючи всі ті моменти, які ми здобули в дослідженні. Тому що, я думаю, ви чудово знаєте, що ми думаємо, це одна справа, а як вона реалізується на практиці, може бути багато різних несподіваних і неочікуваних для нас результатів. Так от, щоб їх упередити, ми вже зібрали величезну купу людей, все почали проводити, хоп, і застигли. І що? От, щоб убезпечити себе від цього, пілотажне дослідження, зазвичай, особливо в царині, експлораторні, пошукові, дуже є бажаним. Ну, я думаю, нам всім відомі три основних етапи емпіричного дослідження. Якраз я зосереджусь і тема мого, власне, зараз з вами діалогу. Це підготовчий етап, де ми готуємось до нього. Але є, безперечно, основний, коли проводимо дослідження, і є, безперечно, завершальний.
коли ми працюємо, аналізуємо дані, формуємо висновки, рекомендації, але це на кожному з етапів можна говорити. Також багато речей, і я думаю, що ми будемо продовжувати так нашу роботу і будемо обговорювати всі ці речі, якщо буде бажання і запит, і необхідність. А я зосереджусь саме на цьому підготовчому етапі. Йдеться фактично, що ми маємо підготувати дослідницьку програму від аналізу проблеми до формулювання гіпотези як логічної бази для збору і аналізу емпіричних даних. І отут, шановні учасники вебінару, хочеться акцентувати увагу, що фактично весь наш теоретичний аналіз літератури має підвести нас до того. І сухим залишком теоретичного аналізу літератури, зазвичай це він представлений у розділі першому, має бути теоретична модель, в якій чітко визначені критерії, складові, показники, чітко, так, щоб ми розуміли, як ми їх будемо виміряти і за потреби, як на них ми будемо впливати конкретно, як це може бути. Ну, от, наприклад, ми проводили дослідження і, власне, зараз у нас ізраїльська аспірантка Дафна Шарон завершила от роботу і побудувала теоретичну модель переживання молодшими школярами от травмівної ситуації. Визначили ми складові переживання, індикатори, показники, провели дослідження. Ну, сформулювали гіпотезу, звісно, і так далі. Якщо цього немає, то далі рухатися важко. І фактично від наших аспірантів ми завжди просимо таку табличку. Ліворуч якраз складові моделі, а праворуч методики, методи виміру певні, як чітко ми будемо виміряти, які кількісні і якісні показники ми отримаємо. От якщо є така таблиця, значить, в принципі, певною мірою вже база для емпіричного дослідження зрозуміла. Тому що, знаєте, бувають задають питання, а які методики можна взяти? Чекайте, а що ви плануєте виміряти для початку? Давайте почнемо з цього. А що виміряти? А яка ваша модель цього явища? Давайте подивимось, які ви складові показники, критерії виокремили. І йти звідси, а не від того, як ми там наводили приклад. Мій приятель взяв цю методику, дуже хороші результати, давайте і я її візьму. А чи підійде вона нам? Велике питання. Да? Такий дуже важливий момент. Це, от просто ми розуміли, це наріжний камінь підготовки до емпіричного дослідження. Є така таблиця, ліворуч складові показники, індикатори моделі, праворуч методики їх виміру, чітко, конкретно, щоб ми розуміли. Все, далі ми рухаємось. Якщо її немає, це буде дуже і дуже утруднено. Ну і в підготовчому етапі, безперечно, після того, як ми визначились із гіпотезою, йдеться про методичний аспект нашої підготовки. Ми обґрунтовуємо, якою буде вибірка, скільки людей, які методи ми оберемо, збору даних і які методи обробки і аналізу даних. Я нагадую, що тут також великі моменти є, тому що якщо метод збору даних якісний, от, я пригадую, звернулись і почали ми на рецензування, я думаю, почекайте, у вас якісні дані, тобто у вас так звана номінальна шкала, ну, в крайньому випадку порядкова, а ви застосували те критерії студента, який може бути тільки для інтервальних іншого вищого порядку даних і збору. Тобто для себе ми чітко маємо розуміти, як ми виміряємо дані, на якому вони рівні, і відповідно підбираємо адекватні методи обробки аналізу даних. І це робиться не потім, коли дані зібрані, а до початку ми маємо уявляти, як ми будемо опрацьовувати ці результати. Ну і безперечно, вже безпосередньо, коли ми приступаємо до емпіричного дослідження, ось на передчасі, організаційний наш підетап, коли ми чітко план, як ми будемо проводити дослідження, де, коли, скільки часу це займе, які людські, а іноді фінансові ресурси, бо ж потрібно буває, ну зараз певною мірою легше, Google форми, пригадую, колись ми ці паки методик друкували, страшна справа, до речі, в інституті психології на це давали аспірантам 2 кілограми паперу. Таке було в якісь доісторичні часи, правда, папер був такий собі, ну дякуємо і за це.
Тобто ось такі дуже важливі моменти. Ну і декілька хвилин, як я говорила, про от на цьому методичному етапі можна говорити про обсяг вибірки. Декілька хотілося б показати моментів. Я зараз, коли закінчу, я всі от ці позиції в чаті кину, які і на ну, щоб ви могли скористатись ними. Ну і тут зразу хочу сказати, що дуже багато є підходів, дуже багато є позицій. От представлено дві, наприклад, Фокс і його колеги, як вони обсяг вибірки вибирають, залежно від величини помилки, що є припустимою. Ну тут оці цифри означають, що от 10, що для 10 людей із 100 ми припускаємо, що цього ефекту не буде. Для соціономічних професій це не підходить. От помилки 5-3, 2-1. Помилка 5% це фактично означає, що лише для 5% із 100 людей, 100% людей, що ми досліджуємо, і ми пропагуємо, що це на всю генеральну популяцію, власне, так має бути, ми так думаємо. Що, тобто кожен 20-й лише не буде проявляти, не буде підтверджувати нашу гіпотезу. Ви бачите, вже 350 осіб. Ну і так далі, і так далі, і так далі. От, одиниця означає, що тільки для однієї людини, для 1% 100% ми про... Олена Іванівна, вибачте, будь ласка, це я вимикала звук іншій людині, вімкніть. Ага, так, зрозуміла. Мені прийшло повідомлення, дякую. Одиниця словом означає, що для одного, лише для 1% і 100% досліджуваних і відповідно генеральної сукупності ми прогнозуємо, що наш ефект не проявиться. Але бачите вже, яка кількість людей має бути. Це я до того, що, власне, менше, якщо ми хочемо, який ефект ми собі запропонували, говорю, достатньо, в принципі, 5. Ну, дивіться. Бачите, так само наш український соціолог Паніота, його колеги пропонують інакшу таблицю, залежно, коли ми знаємо обсяг генеральної сукупності, тобто наскільки людей реально ми плануємо поширити своє дослідження, наприклад, ми досліджуємо там вчителів чи управлінців певної сфери, чи ще когось, от ми знаємо, що в цілому в Україні їх є стільки. Відповідно, обсяг вибірки пропонується такий 400, коли понад 100 тисяч, я вже тут не писала, людей. Але є і розрахунки, я хочу сказати. Є дуже цікава стаття нашого дослідника пана Олефіра зі Львова. Я дам на неї посилання також. Розраховуються вибірки, і він наводить навіть автоматичний розрахунок з цієї статтею. Знайомитись. І ось ще один варіант, доволі простий, але зверніть увагу, тут йдеться якраз про критерій студента. Це означає, що це кількісна шкала, де дані отримані за допомогою спеціальних, адаптованих, верифікованих і надійних і так далі тестів, де є кількісні критерії і нормальний розподіл даних. Тоді ми можемо лише застосовувати цей критерій студента і його значення для рівня 0,05, як казала, це найменший так, рівень значущості. У біології, наприклад, може бути рівень 0,1, тобто в біології припускається, що і для 10% із 100 може бути, для людей ні, вважається дорога ціна. Так ось, Т квадрат вже відомо, це 1,96, а П – це частка випадків, в яких зустрічається ознака, відома з літератури. Ну, наприклад, дослідження ПТСР, на жаль, дуже актуальне для українців, посттравматичного стресового розладу, за дослідженнями на грудень 23-го року складає 23%. На жаль, уявіть собі, в Великобританії лише 3%. Яка різниця? Q – це частка випадків, у яких не зустрічається досліджувана ознака, тобто 100 в даному випадку мінус 23. І дельта – це гранично припустима помилка, як ми говорили, зазвичай 5%. Оце все сюди підставили, і ми собі розуміємо, яку кількість точно людей нам потрібно взяти, задля того, щоб і показати цей ефект, і не брати більше людей, ніж потрібно, тому що чим більше людей ми беремо, це і складніше, ну це другий момент. А перше, все ж таки ми на людей впливаємо своїм дослідженням. І цей вплив, знаєте, потрібно як етика дослідження убезпечити якомога більше людей, хоч вони і дають згоду, як інших людей ми і взяти не можемо на це дослідження. Але разом з тим.
Тобто ось такі моменти, підводячи підсумок, ще раз хочу сказати, що все починається від гарного, якісного теоретичного розділу, де є модель дослідження, чітко визначені ці показники, чітко визначені методики, як коли ми будемо їх застосовувати, яким чином, онлайн чи очно, і чітко визначена на кількість, обсяг вибірки, на яких ми будемо це робити. Я від усієї душі зичу вам з цим, скажімо, розібратись, і впевнена, що багато з вас вже розібралися. Дякую за увагу, ви бачите контакти. Якщо за потреби, будь ласка, ми готові, в принципі, обговорювати ті чи інші питання далі і як виходить. Дякую дуже за увагу, в чаті зараз я ці джерела поміщу в нашому вебінарі. Дуже дякую. Дякую, шановна Іванівна. І презентацію тоді теж будемо вдячні розмістити в чаті. Так, ми надішлемо ще учасникам. Упевнена, що всім було корисно послухати ваш виступ, тому що навіть якщо ви говорили про галузь знань психологія, то, власне, дослідження такого плану треба проводити усім нам з вами. І навіть зробили маленьке опитування, все, у вас вже є підрозділ один, у вас вже є стаття з доказами, і це прекрасно. Доповідач, наш зараз колега, прошу. З яким ми тісно співпрацюємо з 2022 року, і запам'яталося, якраз у нас був третій день акредитації, дуже важливий, і почалось повномасштабне вторгнення. Григорій Ленардович якраз очолював комісію у нас акредитаційну з НАЗЯВО. Тому такі асоціації, але асоціації все одно оптимістичні, власне, через те, що ми насправді дуже багато спільно робимо. Григорій Ленардович є професором кафедри менеджменту, публічного управління і персоналу Західноукраїнського національного, доктор економічних наук, професор, голова підкомісії з лічного управління адміністрування Науково-методичної ради Міністерства освіти і науки України. І тема його виступу теж дуже цікава, тому що ми можемо говорити там про академічну мобільність, загалом інтернаціоналізацію, а тут ще й підготовки і захисту дисертації. Григорій Ленардович, з нетерпінням чекаємо ваш виступ. Дякую, шановна Ірина Олександрівна. Чи видно мою презентацію? Ні, наразі видно лише тільки робочий стіл ваш і те, що мишка наведена на презентацію. Ага, дивіться, тоді, і Олександрівна, прохання, мабуть, якісь проблеми з інтернетом, я скину в групу, якщо ваша ласка... Я зараз завантажу, добре. Тим часом говорити. Шановні друзі, доброго дня. Ви знаєте, я дуже завжди з нетерпінням чекаю наших спільних заходів, тому що всі новинки у сфері підготовки докторів філософії ми можемо почути на науково-методичних семінарах, в яких ми беремо участь. Шановні друзі, я буду говорити в двох іпостасі, як професор Українського університету і як людина, вже яка понад 10 років працює професором Польського університету, якраз в контексті інтернаціоналізації процесу підготовки та захисту дисертації. І спочатку перше таке моє загальне враження. Мені дуже шкода, що говорячи про інтернаціоналізацію, про процес введення наших науковців в світовий простір, творячи саму процедуру захисту дисертації, ми чогось відходимо від європейських стандартів. Маючи захищених докторів філософії в Польщі і проаналізувавши всі системи підготовки докторів філософії в країнах Європейського Союзу, жодна країна Європейського Союзу не має таких обмежень, які маємо ми, коли людина має захиститися за період навчання в докторантурі. Специфіка проведення досліджень на багатьох спеціальностях не може бути обмеження 4 роками підготовки, тому що проведення досліджень, експериментів потребує відповідного часу. І плюс, враховуючи те, що ми працюємо в умовах
війни це накладає додаткові обмеження. Тим більше, що ніхто не відміняв діючи на сьогодні одну з постанов, яка регулює підготовку докторів філософії, де в третьому пункті написано, що на період дії воєнного стану терміни, які є в цій постанові, не діють. Але, на жаль, ця постанова є однією з кількох, яка регулює підготовку процедури докторів філософії. Шановні друзі, насамперед, що потрібно сказати? Що яка місія процесу інтернаціоналізації, процесу підготовки та захисту дисертацій? Це становлення дослідника нової генерації, який є інтегрований в міжнародний науковий простір та адаптовано до функціонування та розвитку умов глобалізації. І сьогодні ми якраз дискутували з Оленою Юрівною, нікуди ми від цього не дінемося. Це вимога часу, це не данина моді, це те, що нас чекає і до чого ми повинні готуватися самі і готувати наших здобувачів. Наступний слайд, будь ласка. Які завдання інтернаціоналізації цього процесу? Перше завдання – це популяризація наукових здобутків здобувачів в міжнародному просторі. Ми розуміємо сьогодні, що камерних досліджень нікому не потрібно, треба дослідження повинні бути відомими і вносити якусь дельту в світову науку. Залучення здобувачів до міжнародних дослідницьких команд – це не лише можливість популяризації досліджень, але це і можливість отримати кошти додаткові на публікування своїх досліджень не в журналах сумнівної якості, а в провідних журналах, де публікації реально мають вартість. Зростання академічної та професійної мобільності здобувачів, комерціалізація наукових досліджень, тому що наукові дослідження повинні приносити гроші, формування дослідницької мережі через монтування наших вітчизняних наукових шкіл в глобальне наукове середовище. Я завжди говорю, якщо прізвище дослідника не є відоме в європейському просторі, тоді виникає питання, чим цей дослідник займається. Імплементація кращого світового досвіду підготовки здобувачів вищої освіти ступеня доктора філософії. Я маю надію, що все рівно, адаптуючись до законодавства Європейського Союзу, рано чи пізно наше законодавство з підготовки докторів філософії буде адаптоване до тих вимог Європейського Союзу. І ми не будемо мати, на жаль, таких бюрократичних процедур, про які ми сьогодні говорили. І інтеграція української науки в світовий науковий простір. Наступний слайд. Які ми можливості маємо в цьому аспекті інтернаціоналізації? Перше – це врахування міжнародного контексту в процесі визначення теми та структури дисертації. Дисертації докторів філософії чи їхні анотації в провідних європейських країн Сполучених Штатів Америки, Канади і вільному доступі. Можна подивитися, чим займаються сьогодні дослідники і використовувати певний досвід в своїх дослідженнях. Призначення науковим керівником чи одного з двох наукових керівників зарубіжного науковця. Діюче законодавство це дозволяє зробити. Залучення зарубіжних вчених в якості консультантів у процесі підготовки дисертації. Виконання дисертації англійської мови, таких дисертацій стає все більше. І, до речі, також ми сьогодні повинні говорити про те, що англійська мова – це мова науки. І як би ми не говорили, так, ми повинні поважати, знати свою рідну державну мову, але в світовому глобальному середовищі мова спілкування – це англійська мова. І яким би не був фаховим перекладач, він ніколи не донесе тих нюансів твого дослідження, як коли ти зробиш ти, коли ти розумієш і знаєш професійну фахову іноземну мову. Участь в міжнародних наукових та освітніх проєктах, участь в програмах міжнародної академічної мобільності. Навіть сьогодні, коли є ці обмеження, коли і керівники, чоловіки віком до 60 років, і тим більше здобувачі не можуть виїхати за кордон тільки через особливі процедури, є дуже багато програм, яких можна брати участь онлайн. Є програми, які, коли зарубіжні університети проводять це навчання, стажування, якісь наукові проекти в Україні.
І це можна робити, і обов'язково є дуже важливим. Представлення результатів наукових напрацювань на міжнародних заходах. Завжди говорю своїм здобувачам, якщо ви не представляєте свої результати своєї роботи на всеукраїнських конференціях чи на конференціях, які проводяться в міжнародному просторі, тоді виникає питання, а як вас інтегрувати в цей світовий простір? Опублікування результатів наукових розробок відповідних міжнародних наукових рецензованих та індексованих виданнях. Залучення зарубіжних науковців до процесу захисту дисертацій в якості офіційних опонентів. Будь ласка, наступний слайд. Які проблеми тут є? Багато хто не розуміє, на жаль, значення інтернаціоналізації і дуже багато чули ми стереотипів, але це є сьогодні необхідним і потрібним. Низький рівень знання іноземної мови здобувачами та науковими керівниками. Але, шановні друзі, знову ж таки, розуміння того, що так, ми функціонували з вами в специфічному середовищі, вчили іноземну мову багато хто в радянські часи, щоб її не знати, прикладали словником і так далі. І сьогодні дуже багато є різноманітних програм, цікавих програм. І забезпечити певний рівень іноземної мови, щоб спілкуватися на твою професійну тематику, це сьогодні не проблема. Так, треба присвятити рік, півтора роки часу цьому процесу, але нікуди ми від цього не дінемося. Третє. Формальність інтернаціоналізації освітньо-наукових програм чи закладу вищої освіти. Дуже багато, як експерт з акредитації освітніх програм, бачу, є певні сертифікати, є все підписані угоди, але вони мертві. Реальна співпраця – це тоді, коли ти телефонуєш професору в зарубіжний університет і говориш, що треба така, так, треба працювати над такою статтею, виходять реальне спільне дослідження, ти робиш спільні доповіді на наукових конференціях. Це реальна жива інтернаціоналізація. Невисока міжнародна мобільність наукових керівників. Що можна вимагати від здобувача, коли науковий керівник жодного разу не доповідав чи не був за кордоном? Відсутність популяризації наукових здобутків наукового керівника в міжнародному науковому просторі. Це і цитування, це і нормальні якісні статті, які реально цитуються, які читаються. Знову ж таки, я говорю про статті в якісних виданнях, а не тих виданнях, яких, на жаль, є сьогодні в науковому просторі дуже багато хижацьких видань. Неучасть в конкурсах на здобуття міжнародних грантів та проєктів. Шановні друзі, це не означає, що з першого разу цей грант буде виграний. Але коли ти стукаєш, ти вчишся, ти здобуваєш досвіду, звичайно, що на якомусь етапі цей грант буде здобути. Об'єктивні обмеження, які ми сьогодні маємо, це і пандемія, і сьогодні війна. Але ворог хотів, щоб ми зупинили всі наші дослідження, опустили руки. Але навіть проведення цього семінару, ми говоримо про майбутнє і свідченням того, що ми розуміємо, що обов'язково буде перемога і нам треба буде жити в новому середовищі. Наступний слайд, будь ласка. Досвід нашого університету щодо інтернаціоналізації процесу підготовки та захисту дисертації. Вже багато років у нас функціонують міжнародні школи з менеджменту та публічного управління. Міжнародна зимова інтердисциплінарна школа, екологічна школа публічного управління сталим розвитком, який ми реалізуємо спільно з нашими міжнародними партнерами. І цього року ми започатковуємо спільно з навчально-науковим центром проведення осінніх міжнародних шкіл для аспірантів в Буковелі, де тиждень часу будуть проведені за участю наших міжнародних партнерів такі комплексні тематичні навчання і підготовка дисертацій, і певні обговорення сучасних проблем, які сьогодні існують. Залучення зарубіжних науковців та практиків до проведення школи лідерів ефективного управління, в яку активну участь беруть аспіранти.
участь наукових керівників та здобувачів у програмах міжнародної мобільності, в тому числі онлайн. Не треба цього боятися, тому що дуже багато є якісних онлайн-програм. На жаль, є такі, які збирають лише гроші за сертифікат, але цього треба уникати. Спільні наукові публікації з зарубіжними вченими – це дуже цікаво, повірте мені. Мій власний досвід показує, що це, по-перше, ти вчишся, ти приймаєш чужий досвід і виходить якісний продукт. Участь наукових керівників та здобувачів у міжнародних наукових заходах і наукових стажуваннях і консультування з зарубіжними вченими, здобувачів в процесі виконання дисертації. Законодавство сьогодні це дозволяє. Знову ж таки, не треба цього боятися. Чому? Тому що нічого поганого вони не порадять. І, будь ласка, наступний слайд. І резюмуючи мій такий короткий спіч, тому що бачу, що хоча в нас час обмежений, і ми повинні дотримуватися регламенту, і часу залишилося не так багато, але дуже багато цікавих проблем ми піднімаємо. Основне, що інтернаціоналізація процесу підготовки та захисту дисертації – це не забаганка, це не данина моді, це необхідна умова інтеграції української науки в цивілізований світовий науковий простір. Це одна з необхідних вимог в процесі набуття Україною повноправного членства в Європейському Союзі. І, шановні друзі, від нас, кожного з нас, залежить, наскільки цей процес буде якісним, лише інтегруючи свої зусилля. Тому що, шановні друзі, повірте, що коли, наприклад, телефонують зарубіжні партнери і питаються, а хто займається процесами цифровізації в публічному управлінні, не треба боятися порекомендувати свого колегу, тому що ділячись тими контактами, тими напрацюваннями ми збагачуємо українську науку і сприяємо тому, що вона реально стає елементом світового наукового простору. Дуже дякую. Дякую Олександрівні за, знову ж таки, цей за запрошення, за організацію і за те, що є такі люди, для яких наука – це все. Дякую. Дякую вам, шановний Григорій Леонардович. Насправді, те, що пізнавально, ви так багато аспектів інтернаціоналізації розкрили, але найголовніше, що от мотивацію якось відчуваю, що дійсно я теж задумалась, а що далі робити, впевнена, що кожен собі теж якісь висновки зробив у цьому напрямі. І це найголовніше. Знання ми знайдемо, от мотивація важлива. Тому за це вам окрема подяка і за всю роботу, яку ви робите загалом в сфері освіти і науки. Це просто неймовірно. От на таких людях насправді все і тримається. Бачите, вам вже сердечко Світлана поставила своє. Дякую. Тому дуже-дуже дякуємо. Рухаємося далі. І з величезною приємністю надаю слово Мельнику Алі Федорівні, безумовному авторитету і в наукових, і в ненаукових, і в професійних колах. Вона є зараз професором кафедри менеджменту публічного управління та персоналу Західноукраїнського національного університету, доктор економічних наук, професор і гарант освітньо-наукової програми публічного управління адміністрування. І взагалі заслужений діяч науки і техніки, і засновниця наукової школи. І якщо би я всі її досягнення зараз зачитала, це теж хвилин би 20, напевно, було, якщо не більше. Ми дуже цінуємо, що ви доєднались до нашого семінару. Алла Федорівна, вам слово. Дякую, але я би попросила допомогти мені включитись з презентацією. Як це реально ми можемо зараз зробити, враховуючи те, що у Григорія Леонардовича виникла така проблема? Так. Якщо ви мені її надійшли, то я можу її вимкнути. Ну, як ви будете. Я попрошу Григорія Леонардовича, він має копію. Григорій Леонардович, можете перекинути мою презентацію? Де ж він є? А, є. Як, от так, Алла Федорівна. Можете мою презентацію надіслати? Надішлю зараз. Так, Алла Федорівна, надішлю. Будь ласка. Вона у мене є тут, але не знаю, як підключити. Щоби. Зараз тоді я мушу зайти на свою пошту. Алла Федорівна, а ви не можете, не демонструється вас так? Ні, у мене є, але я дивлюся, що я маю її, я попробую зараз, звичайно. Включити, давайте одну хвилиночку. Бо я працюю з ноутбука і чогось воно зависає. Я попробую зараз його.
Включити. Включилося. Ще ні, ще нічого немає. Зараз я включу. Так. Зараз я включу. Поділитися, стрілочка зелена. Я знаю, але справа в тому, що коли виникла у Григорія Леонардовича проблема, я вирішила, що в мене така проблема. Так, ні, все нема, все чудово. Добре, дуже дякую. І Олександрина, шановні учасники семінару, шановні аспіранти, скажімо так, я тему, яку я запропонувала, на перший погляд, вона виривається з контексту заявленої теми нашої конференції. Це на перший погляд. Але я її підняла саме для того, щоб вона не виривалася з цього контексту. І я назву принаймні 4 таких вагомих причини, чому це питання потрібно розглядати. Мене добре чують? Так? 4 таких аргументи. В першу чергу, і це відштовхуючись вже від процедури самої захисту, яку ми і підготовки дисертації, яку ми сьогодні прослухали. Ви бачите, що процес підготовки дисертації до захисту і процес навчання в аспірантурі залишає доволі таки мало часу на саму процедуру написання дисертації. Скажімо, перший рік він повністю присвячується навчанню, здачі багатьох екзаменів. І в перший рік, принаймні в нашому вищому навчальному закладі, закладено проходження науково-педагогічної практики. І майже практично рік іде на процедуру підготовки до захисту і захисту дисертації. І стоїть питання, чи період проходження науково-педагогічної практики, він сприяє написанню дисертації, чи навпаки він забирає час? Я готую аспірантів і докторантів з 1992 року. І багато з них уже сьогодні і завідувачі кафедри, і доктори наук, і готують своїх аспірантів. І я бачила процес еволюції, питання науково-педагогічної практики на протязі багатьох років. Власне кажучи, нам треба зробити так, щоб оцей етап, цей період, а я подивилася по всіх програмах, положеннях про практику, більше 30 вищих навчальних закладів я продивилася України. І бачу, що на це виділяється, 3-4 тижні, як правило. І чи цей процес, там доволі багато роботи, чи він підсилює всі моменти, пов'язані з дисертацією, чи забирає час. От так ми повинні дивитися сьогодні на цю проблему. Алла Федорівна, підкажіть, будь ласка, має бути перший слайд, чи має бути вже інший якийсь слайд? Ні, на екрані перший. Це постановка, так. Да. Другий такий аргумент – це те, що подання дисертації до захисту і інформація в рефераті, вона показує, як впроваджені в практику освітнього навчального закладу результати наукового дослідження. І саме момент проходження практики повинен бути той, коли аспірант свої результати дослідження має впроваджувати в освітню діяльність вищого навчального закладу, яке з тим, щоб отримати відповідно об'єктивну довідку, яка підтверджує впровадження результатів дослідження. Третій аргумент. Давайте будемо дивитися реально. При сучасній ситуації і дивлячись на досвід європейських вищих навчальних закладів, я бувала в багатьох, ми повинні розуміти, що наш випускник має майбутнє місце праці не тільки кафедр. Всі положення зорієнтовані організації практики на проходження її на практиці.
проходження її на відповідній кафедрі. І ми повинні задуматися, частина з них буде працювати в науково-дослідних частинах, науково-дослідних інститутах, які всі в складі університету. До цього йде тенденція, і ми це повинні усвідомлювати цей момент. Тобто змістовні складова, яка сьогодні є в практиці, вона повинна бути орієнтована на те, щоб він працював не лише в освітньому процесі, але й в процесі наукових досліджень, проведення експертизи проєктів, підготовки запитів на фінансування, на отримання грантів і так далі. І третій момент. Ми теж повинні сьогодні подивитись на ту тенденцію, яка сьогодні йде, про зміщення співвідношень навантаження користь наукової складової. І ми говоримо про те, що має бути науково-педагогічний працівник. Чи ми підготуємо через нашу практику тільки педагогічного працівника? Чи ми готуємо все-таки науково-педагогічного працівника, який здатний повноцінно виконувати науково-дослідну роботу? І так, якщо ми подивимося, а я переглянула багато положень, то науково-педагогічна практика є складова навчання здобувачів для професійної підготовки до науково-педагогічної діяльності доктора філософії в вищій школі. І фактично, яка реальна сьогодні картина по відношенню до того, про що я кажу? Значить, ситуація така, що із тих освітньо-наукових програм, які я проглянула, 90% називається це положення про педагогічну практику. І мені дуже приємно, що саме ваш університет і, до речі, наш також називають не просто формально науково-педагогічну практику, а за змістом, і я думаю, що це треба запозичати, у вас виділена окрема складова науково-дослідна робота. З трьох складових виділена науково-дослідна робота. Це треба вітати, це означає, що цей момент враховується в роботі в університеті як елемент, пов'язаний з підготовкою дисертації. Я навіть дивилася такі провідні вищі навчальні заклади, наприклад, університет Тараса імені Шевченка, наш національний університет імені Шевченка, Львівський національний університет, моя альма-матер, де я навчалась, працювала, була в аспірантурі, захищала дисертацію. Шановні колеги, акцент зроблений на педагогічну діяльність. І навіть не прописаний оцей момент, який пов'язаний. Що ми з нашого досвіду, що ми маємо плюси, а що ми бачимо ще далі доопрацьовувати? Ну, по-перше, окрім названих документів, які ми були сьогодні вже озвучені, це нормативні документи Міністерства освіти і науки України, постанови Кабінету міністрів, є і внутрішнє нормативне забезпечення проходження науково-педагогічної практики. Це, по-перше, в основі покладається освітня наукова програма, але я в даному випадку кажу про публічне управління та адміністрування. Є навчальний план, в якому чітко зафіксована науково-педагогічна практика. Є положення про проведення науково-педагогічної практики, яке єдине, скажімо, для Західноукраїнського національного університету. Є силабус науково-педагогічної практики, який вже враховує специфіку освітньо-наукової програми. Є робоча програма проходження практики, яка теж враховує специфіку освітньо-наукової програми. Тобто напрацьована база. Але якщо ми навіть подивимося сьогодні, а наше положення одно з найновіших, з 22-го року затверджене, з листопада,
Тоді, як я дивилась, в багатьох навчальних закладів є 18, 17, 19 рік. І, безумовно, тут ми вже врахували деякі проблеми в цьому відношенні, але разом з тим ще і виникають деякі питання. Якщо ми подивимося на нашу, наприклад, на наше положення, там чітко записано так. Покликана забезпечити формування професійно-педагогічних вмінь і навичок у навчально-виховній роботі. Далі, націлена на здобуття педагогічних компетенцій. Тобто у нас залишилися, вони важливі ці аргументи, ці моменти, але мета, наприклад, поглиблення, закріплення знань здобувачів з питань організації і форм здійснення освітнього процесу в сучасних умовах його наукового, навчального, методичного, нормативного забезпечення, формування вмінь і навичок, працювання наукових та інформаційних джерел при підготовці занять. Повторюю. А чому би нам не подумати, що вставити при підготовці дисертації? Цей момент сюди ж вже визначити, ця мета, вона буде більш конкретизувати місце науково-педагогічної практики у процесі підготовки дисертаційних досліджень. Далі, визначені чітко завдання. І тут вони знову ж таки більше зорієнтовані на науково-педагогічну діяльність, пов'язану з освітнім процесом. І десь, напевно, очевидно, в завданні доцільно виділити все те для якісного виконання дисертації. Організаційне забезпечення. Визначено, що базою практики виступає, як правило, кафедра, яка є випускова, ну, за даною спеціальністю. І, безумовно, ми, на мій погляд, можна визнати, що, визнати тим, що частково це якраз може бути базою практику і науково-дослідна частина університету. Там виконуються теми, там є проекти, в яких, принаймні, аспірант має навчитись, як сформувати запит на наукову, на отримання фінансування за проєктом, як провести експертизу завершеного дослідження. Все це можна вивчити і попрацювати частково науково-дослідній частині. Далі, такі важливі моменти, на які я хочу звернути увагу. Практика кожного аспіранта проводиться за індивідуальним планом. Але з метою, скажімо, оптимізації цього процесу по університеті, я не знаю, як у вас, фактично визначається термін. У нас, наприклад, в цьому році був 4 тижні з 4 березня по 5 квітня. От визначений термін. Він визначений, зрозуміло, з тим, що перший рік завершити із, скажімо, виконаною цією частиною. На мій погляд, має бути гнучкий графік, який би враховував і можливості наукового консультанта. От в мене, наприклад, випадало так, що в цей період тільки була заочна форма навчання. А хотілося б, щоб саме на моїх заняттях аспіранти побували офлайн. Офлайн у мене закінчився по денній формі, якраз на цей період було завершено цей момент. Друге, при організації практики пропонується вибір дисциплін. І, ну і там в межах фахового спрямування роботи тої чи іншої кафедри. А чому б не можна було при організації практики в частинах, в межах виконання науково-дослідних робіт і проєктів? От тут же і ставити таку питання. Нас фактично практика проходить після засвоєння дисциплін педагогіка психології вищої школи. Ну, у нас було обговорювалося це питання, і ми піднімали це питання на нарадах з проректором з наукової роботи. І внесено було дійсно дисципліну методологія наукових досліджень, яка береться в основу, то передумова для проведення практики. Але я не бачу цієї ситуації ідеальної. Саме в вашому університеті, наскільки я пам'ятаю, було написано після про отримання прослуховування дисциплін фахової підготовки. Розумієте, тут виходить ситуація, що іде в аудиторію аспірант,
до студентів йде з викладачем, він має зробити пробне заняття, не прослухавши дисципліни фахової підготовки. Це безумовно, безумовно, я вважаю, що ми піднімали це питання, позитивно на це дивиться наше керівництво, проректор з наукової роботи, і Олена Юрівна підтримує це, з тим, щоб уточнити навчальний план і все-таки, щоб ця практика проходила після фахової підготовки. Далі, є ще такий момент, я не знаю, як вирішуєте ви. Ну, у нас записано, що науково-педагогічне навантаження кафедри для здобувачів не передбачено. І академічне навантаження, яке виконує здобувач, ну, навіть хай буде 10 годин, які він проводить, під час практики зараховується викладачу, що викладає певний курс і потребує його викладання. Було б дуже добре, якщо такі можливості є, все-таки закладати години, якщо є навантаження на кафедрі, для того, щоб аспіранти могли, ну, офіційно, скажімо, пройти цю практику, офіційно провести заняття, ну, можливо, і там і фінансово відношення було б їм якась певна підтримка. Нехай це буде навіть погодинна якась оплата. Як вийти з положення? Ще одна проблема в умовах дистанційного навчання. Ми зараз проводимо всі заняття офлайн, але виникає питання, як ми будемо його далі проводити. 22-й, 23-й рік в цьому відношенні були дуже складні. Як ми будемо проводити ці заняття далі, якщо будуть в нас от такі проблеми, що не можна провести заняття офлайн, пов'язані з військовими діями на території України? Ми вирішуємо це питання через долучення аспірантів до завантаження завдань в системі модулів. Вони долучаються до контролю виконання завдань студентів під час практики, ну і пробна лекція в Зумі. Це теж такий варіант, який дає можливість використати ті складні можливості, які сьогодні є. Ну, у нас чітко розписана змістовна складова практики, відвідування занять, проведення навчально-методичної роботи, проведення занять, розроблення завдань для самостійної роботи, оформлення результатів дослідження і презентації на методичному і науковому семінарі. Тут ми вже ввели елемент наукової складової у процес проходження практики. Але все-таки, якщо подивитись на три наші змістовні модулі практики, вони в нас називаються так: навчальна діяльність аспіранта-практиканта, другий модуль у нас називається методична, науково-методична діяльність от здобувача-практиканта. І третій – це організаційно-виховна діяльність здобувача-аспіранта. Треба подумати, як би, скажімо, цей елемент, пов'язаний з підготовкою дисертації, вписати от в цю структуру. Ну і ми розглядаємо такий варіант, я далі про це скажу. Ну, зокрема, ми, наприклад, пропонуємо, і ми вже розробили, підготували навчальний посібник про такого міждисциплінарного тренінгу, як синтезуючого елементу закріплення теоретичної підготовки за професійними дисциплінами і практичної підготовки з урахуванням підготовки і аспіранта, і ним дисертації. Ну, ми визначили в тому такі три теми. Це сім тренінгових занять. Програмне забезпечення передбачає такі теми: теоретичні та правові засади управління економічним соціальним розвитком. Там дві підтеми: механізми та інструменти управління національною економікою, модернізація публічного управління та адміністрування на засадах дослідницької та знаннєвої компоненти і розвиток сучасних комунікацій в системі публічного управління і адміністрування. По дві підтеми в нас вийшло сім тренінгових занять, і з них в тому числі вони стосуються, ну, наприклад, розробки стратегій на рівнях загальнонаціональному, регіональному і рівні територіальних громад, розробки статуту територіальних громад. Вони стосуються проведення експертизи анотованих звітів,
студентом, аспірантом. Вони стосуються підготовки і проведення наукового заходу, використання нових форм комунікації. Тобто у нас цих 7 тренінгів, вони об'єднують. Ну, наприклад, вони тут є оформлення запиту на фінансування наукового дослідження, розв'язується проведення наукового заходу, оформлення анотового звіту. Ще до чого ми от думаємо, що цей тренінг можна вести як складову структури практики. Тим більше університет Шевченка нам дає такий досвід. Я подивилася, у них, звичайно, дуже багато. У нас 150 годин, 5 кредитів. Львівський національний університет 120 годин, 4 кредити. Університет Шевченка 10 кредитів, 300 годин. І в них один перший у них такий модуль, так і називається, тренінг з новітніх освітніх технологій. А далі в них іде навчально-методична робота і навчальна робота. От так у них такі блоки виділені. І, ну, виділено, принаймні, на перший блок оцей 3 кредити. Я думаю, що нам би теж переглянути треба було структуру і дати автономію кафедрі, якщо вона такий варіант себе знайшла, і структурно, скажімо, модернізувати цю структуру індивідуальних такому варіанті проведення практики. Ще до чого ми долучаємо? У нас проведення індивідуальної роботи з студентами щодо написання курсових робіт. Один із варіантів, до яких, ну, можуть виступати консультантами наші аспіранти. Так от, можливо, вважаю за доцільним, що долучити їх і до підготовки науково-дослідних робіт студентських на конкурс, що дасть користь обом. Це користь дасть одному, і в цей момент це буде пов'язано з їх науково-дослідною роботою. Ну, форми контролю теж визначені, є безпосередній контроль керівника і звіт з доходча, який він чітко розписаний. Щодо змісту навчального плану, бачите, 150 годин, 5 кредитів і навчальна робота. Я вважаю, що може бути такий варіант. Навчальна робота 30 годин, методична 30, науково-дослідна 30 годин, емпірична перевірка апробації одержаних результатів 30 годин, можна би було. І міждисциплінарний тренінг 30 годин. Можна збільшити навчальну методичну роботу і розділити цих 30 годин між по 40 годин. Це дало би також такий позитив в контексті робіт, які пов'язані з виконанням дисертації. Але це може бути тільки тоді, коли ми дамо цю практику після вивчення фахової дисципліни, тоді це буде. Що нам вже вдалося зробити із тої проблематики? Ну, по-перше, якщо подивитися, виписана місія освітньо-наукові програми, підготовка висококваліфікованого конкурентоспроможного інтегрованого в європейський простір фахівця зі ступенем доктора філософії, здатної до самостійної науково-дослідницької, науково-організаційної та практичної діяльності, а також до викладацької роботи в закладі освіти з дотриманням самостійності та доброчесності. Ми охоплюємо тут такі елементи, які є. Це ми вже собі прописали. Є силабус науково-педагогічної практики, де внесені додатково до освітнього елементу науково-педагогічної практики, організації науково-дослідного процесу та формування компетентності для майбутньої професійної діяльності випускників, ну, я пропускаю, у наукових установах, вид практичної діяльності, неперервне, систематичне, послідове здійснення наукових досліджень. Тобто, окрім освітньої діяльності, ми доповнили оцей момент. В результаті проходження науково-педагогічної практики повинні бути сформовані дослідницькі вміння для дослідницької роботи. Не тільки для освітнього процесу, так як було зорієнтовано, а для дослідницької роботи. Ну і на кінець результати проходження науково-педагогічної практики, це набуття, це ми доповнили наступних компетентностей, які важливі для написання дисертації. Здатність до пошуку, обробки, аналізу інформації з різних джерел,
здатність до формування системного наукового світогляду та академічна доброчесність, здатність презентувати усно, письмово, обґрунтовувати результати наукових досліджень. Все це треба пропустити через момент практики. Програмним результатом проходження практики визначені також вміння глибоко розуміти загальні принципи методології публічного управління та адміністрування, застосовувати їх власних досліджень. І постреквізити теж написано один із них. Це що це сприятиме науково-педагогічна практика в такому плані вирішенню дослідницьких завдань шляхом застосування комплексу теоретичних та емпіричних методів, аналізу та узагальнення отриманих результатів. Ну і є у нас, крім силабуса, робоча програма, де ми вже уточнили передумови проходження практики. І також ми показали, які компетентності і як це відображує, що працює для якісного виконання дисертації. Наприклад, загальна компетентність ЗКО-2, здатність до пошуку оброблення інформації, ЗКО-3, здатність до формування системи світогляду, тепер спеціальні компетентності, здатність усно письмо презентувати, обговорити результати наукового дослідження або інноваційні пошуку, глибоке і програмні результати, глибоко розуміти загальні принципи методології публічно-правової адміністрування, застосування їх у власних дослідженнях та викладацькій роботі. Ну, які висновки я роблю? Я не знаю, чи ви розділяєте мою думку, але все-таки я думаю, що нам всім треба подумати, щоб посилити компонент науково-дослідних робіт в положеннях про науково-педагогічну практику. Це, я думаю, кожного. Дуже чудово, що ви виділили такий окремий вид, очевидно, це з цим справляєтесь. Передбачити розширення переліку баз практик через долучення науково-дослідних інститутів, науково-дослідних частин. Це може бути не, допустимо, це може з 4 тижнів, хоча б 1 тиждень виділений для цього. Чітко виокремити науково-дослідну складову організації з місця практики. Ви це зробили, я бачу, що це потрібно і далі. Забезпечити інтегрування результатів теоретичної підготовки через запровадження оцих тренінгів. Ну, тут ми орієнтували, що 4 буде тренінгові заняття, а нам, коли ми вже почали готувати посім, яких вийшло 7. І ввести в передумови обов'язково, крім цих дисциплін, ще фахові дисципліни. Перебачити як обов'язкову вимогу щодо накопити участь здобувачів в роботі фахового міжкафедрального семінару з попереднього розгляду дисертації. Це є чудова науково-дослідницька практика. Ми сьогодні розказуємо це все, а якщо вони побудуть на семінарі, якщо вони побудуть на захисті, це настільки мобілізує. І це, я думаю, що це прекрасний мотив. Дякую вам за увагу. Алла Федорівна, безмежна подяка за просто такі потужні аргументи на користь педагогічної практики. Погоджуюся з вашим підходом, він просто чудовий, наскільки ви все структурували. Я скажу так, будучи в аспірантурі, я не пропустила жодного розгляду дисертації на кафедрі і взагалі в інституті, в Харківському регіональному державному управлінні. І не шкодую про це ні секундочки, тому що насправді я теж підтверджую, що настільки важливо побути в цьому середовищі, брати участь в дискусії, слухати, дивитися, як відбувається дискусія. Це просто неповторний досвід, це дуже важливо. І кожному аспіранту спробувати себе викладачем, і викладачем, який насправді творчо підходить і до підготовки заняття, і робить дослідження, і все це теж дуже важливо. Дуже дякую. Ми ваші підходи застосуємо в нашій діяльності. Я впевнена, Оксана Леонідівна, і слухаємо, з нею поспілкуємося. Дуже вдячні за виступ. Дякую. Друзі, чи є в когось запитання до Алли Петрівни? Немає. Тоді можна вийти з режиму блока слайдів, бо в нас... Як ви виділили окремий блок, у вас, напевно, десь вже систематизованіше. А ми будемо, наприклад, очевидно вимагати так, або самостійно там виводити цей блок, щоб він все-таки був сильніший на угоду. З вами.
складова. Дякую. Ну, власне, ваші пропозиції, вони корисні будуть для всіх. І нам є, щоб поліпшувати. Загалом, я впевнена, що усім закладам освіти в Україні із вашого досвіду, з вашого виступу є що взяти, це однозначно. Поки що аспіранти думають, і це все ми повинні робити, як всього багато, але для вас є хороша новина, є сумлінні аспіранти, які виходять вже з аспірантури настільки потужними аналітиками, викладачами, що ти просто знаєш, що цій людині можна багато довірити. І це такий тест ще на вміння завершувати, на вміння багато-багато працювати різнопланово, і ви дуже розвиваєте за цей час. От просто ті, хто працюють, це видно, ну, неймовірні зміни в цих людях. Тому не шкодуємо, працюємо на себе, це дуже-дуже важливо. Алла Федорівна, безмежна подяка вам. Дякую вам. І по можливості, вийдіть, будь ласка, з повноекранного режиму презентації. Дякуємо дуже. І в нас ще один виступ, теж дуже цікавий, дуже корисний, тому що, а що з публікаціями, наскільки вона, ця активність повинна бути, що там змінюється. І з величезною приємністю надаю слово Тамарі Миколаївні Лозинській, завідувачу кафедри публічного управління адміністрування Полтавського державного аграрного університету, доктор наук з державного управління, професор, гарант освітнього науки. Програми, теж наш партнер. І скажу, ще додам, що і ми за вашим підручником, ми його використовуємо, навчаємося, і, до речі, і Григорія Леонардовича так само. Тому безмежна подяка вам за все, що ви робите. Тамара. Дякую. Мене чути? Вас чути. Так, добре. Дуже вдячна, спробую скоротити свою презентацію, тому що дуже багато тих моментів, про які б мені хотілося говорити з аспірантами, вже озвучили, вони якимось чином прозвучали у повідомленнях шановних учасників сьогоднішнього семінару. Я хочу звернутися до Алли Федорівни і подякувати за увагу до педагогічної практики, тому що я, мабуть, найбільш уважно слухала вашу доповідь. У нас теж є питання, як її краще організувати. І дуже багато ваших пропозицій. Мені б хотілося ще раз переглянути разом із головою нашої ради з якості по спеціальності, подумати, що можна змінити. І хотілося б отримати вашу презентацію, якщо можна, шановна Алла Федорівна. Я б з задоволенням ще раз переглянула ваші підходи, добре, позиції, пропозиції. Дуже, добре. Це дуже потрібно. Ми дамо це, да, добре. Добре, угу, добре. Дякую. І так, публікації. Ну, я б дуже так лаконічно оформила все те, що говорили і завідувачі аспірантури, секретар, шановний Георгій Леонардович, люди, які причетні до підготовки аспірантів усіх, хто зараз тут є, є учасниками, як ми говоримо, стейкхолдерами освітнього процесу. Сказала б це так. Для аспіранта це теза – публікуйся або умри. Не в тому сенсі, що умри як особистість, а в тому сенсі, що умри як доктор філософії. Тому що коли в тебе не буде необхідної, потрібної якості публікацій, людина просто не може бути допущена до захисту. Я пропущу. Так, я пропущу. Ой, вийшла. Основні причини. Дуже коротко, вони всі були названі. Це і якість досліджень, підвищення вимог, я про це буду говорити. Це дотримання принципів доброчесності, зміни в науково-правовому забезпеченні, умови присудження наукових ступенів, умови присвоєння вчених звань, рейтингування певною мірою, яке стосується науково-педагогічних працівників, і міжнародний імідж або інтернаціоналізація, про що говорив Григорій Леонардович. Звернуся до якості досліджень, які повинні бути оприлюднені.
по кількості ви чули, які вимоги такого технічного характеру ви чули. Я тут навела посилання на статтю, яка, з моєї точки зору, може бути віднесена до статей «Якість». Людина писала про роботі викладені результати політологічного аналізу, які пов'язані із оцінкою методик вимірювання демократії. І для того, щоб самій зробити висновок, наскільки ця стаття там якісна чи не якісна, я звернулася до існуючих методик. Це методики глобального визначення демократії. Вони проводяться на міжнародному рівні, проводяться по відношенню до 70 країн і так далі, і так далі. Але там різні використовуються методики і критерії. В даному випадку пан Микола дуже ретельно підійшов до цих методик. Він використовував практично всі присутні в практичній площині індекси із їх характеристикою, з порівняльною оцінкою і своєю точкою зору відносно того, наскільки в умовах України вони придатні для вимірювання демократичного процесу, які результати з допомогою того чи іншого індексу можна виміряти, які стосуються там демократичного процесу, які недоліки тих чи інших методик існують, і свої пропозиції. Тобто, по суті справи, це класична стаття, яка справляє дуже хороше враження. Вона, якщо вона написана по тематиці дисертації, то вона, безумовно, могла би бути зарахована аспіранту. Я хочу тут звернути увагу на те зауваження, яке є у постанові 44 відносно того, які статті зараховуються, де просто дуже коротко написано про те, що вони мають стосуватися тематики дисертації. Насправді, коли проходить передзахист на кафедрі, то науковий керівник, гарант програми, голова з якості освіти, завідувач кафедри, які будуть робити свої висновки, і крім того, інші науково-педагогічні працівники, які не позбавлені такого права, і для них це є нормою, для них це є обов'язком, вони можуть висловитись відносно того, чи варто, чи не варто зараховувати ту чи іншу статтю. Наприклад, якщо людина пише, скажімо, роботу, пов'язану із, з формуванням кадрового резерву для державної служби, а включає в список літератури статтю там по співпраці територіальних громад, то я, як керівник, можу зробити висновок, що ця стаття ніяким чином не підходить, якщо там не йдеться про кадровий резерв, який також може бути сформований для органів місцевого самоврядування певним чином, тому що вони сьогодні також, для них теж змінюються процедури в зв'язку з прийняттям нового закону про службу в органах місцевого самоврядування і так далі. Тобто тут треба дивитися достатньо уважно. І ще невеличке зауваження відносно неякісних публікацій статей. Я їх тут не привожу. Але я раз за разом зіштовхуюсь з такими публікаціями. У мене вже є, наприклад, перелік авторів, роботи яких варто читати. І є, є автори, які я так пропускаю, тому що там зіштовхувалася, на жаль, із недобросовісним викладенням. Наприклад, зовсім недавно в одній із статей я прочитала про те, що вперше термін «публічне управління» було використано в Сполучених Штатах і створено відповідну асоціацію в 1986 році. Як людина, яка писала навчальний посібник по публічному управлінню і знайома із створенням асоціації публічного управління, і це було аж в 30-х роках минулого століття, ініціював це Вудро Вільсон, який балотувався на... Тобто я розумію, що там безумовно, хорошо, якщо це технічна помилка. А якщо людина, в принципі, десь звідкись це списала, хтось там, можливо, зробив цю технічну помилку, тобто треба перевіряти дані, треба перевіряти фактаж, треба обов'язково звертатися до першоджерел. Я, на жаль, належу до того покоління, про яке говорив Григорій Леонардович. Це люди, які вчили іноземну мову для того, щоб її не вивчити. І на сьогодні система цифровізації наукового простору, взагалі всього нашого життя, всього суспільства, вона полегшує мені, дуже полегшує роботу. Тому що я користуюся англомовними і не лише англомовними джерелами, особливо коли
пишу статтю, яка пов'язана там з порівняльним аналізом чогось. Недавно я писала в Болгарію, мені треба було робити порівняльний аналіз систем регулювання продовольчої безпеки в Україні і Болгарії. І я би полізла туди в ці статті, які написані болгарською мовою, в нормативну базу. Для цього є дуже хороші Google-перекладачі, які допомагають зрозуміти тобі текст цього, зрозуміти зміст цього тексту, зрозуміти зміст документу і так далі. Я цим користуюся і безмежно вдячна тому, що сьогодні відбувається із цифровізацією таких і появою таких можливостей. Не переводжу Гуглом, але користуюся для перекладу статей. І мені, ну, в мене просто, знаєте, такий науковий азарт, коли я дивлюся роботи останніх років, американські роботи там 20-го, 21-го, 23-го, 22-го. І я з подивом читаю, наприклад, роботи Ненсі Блюмен, яка пише про відмову від концепції сервісної держави, тому що це принижує громадян Сполучених Штатів, яких розглядають як механічних споживачів послуг, а вони є громадянами з усвідомленням своєї самодостатності і з потребою у самовираженні, у впливі на демократичні процеси і на рішення і так далі. І подивіться на те, що відбувається у нашому політичному середовищі і в середовищі публічного управління, ну, скажімо, таких, ну, навколо, да, які пишуть про, ну, абсолютизацію ідеї сервісної держави, про good governance, яка умерла ще на початку 90-х років і так далі. Це не нові погляди і це не інноваційні підходи до публічного управління. Там відбуваються дуже структурні, серйозні зрушення. Я не буду на цьому зупинятися, я просто раджу, звертайтеся до перших джерел, навіть якщо ви відноситеся до покоління, яке вчило мову і не вивчило, або вчило мову з метою її забути. Другий такий чинник, який також змінює підходи до публікацій, це дотримання норм і правил академічної доброчесності. Що таке академічна доброчесність? Прописано в нас в законі про вищу освіту. Я нижче просто взяла вам і навела приклад, з яким ви, очевидно, не раз зустрічалися. Це просто пощене з інтернету повідомлення про те, що ви можете замовити будь-яку роботу у відповідному агентстві, вони вам її виконають, гарантують відповідну якість, і якщо ця робота не сподобається вашому керівникові, то відповідно, значить, така агенція поверне вам кошти. Хочу звернути вашу увагу, наприклад, на таку нормочку, як підготовка статті ВАК. ВАК, який вже вмер багато років тому назад. Значить, трохи про академічну доброчесність. У нас буквально, це було, сьогодні в нас 14 число, значить, це було тиждень назад, коли на парламенті 6 числа в першому читанні було проголосовано проєкт закону про академічну доброчесність. Там виписані основні положення, ну, основні чинники, основні складові такого поняття, як академічна доброчесність. Я зараз їх покажу. Ось вони, це 10 їх, так? І на перший погляд дуже рекомендую подивитися цей проєкт, тому що мені здається, він не буде дуже серйозно змінений. Ну, наприклад, от академічний плагіат і присвоєння авторства. На перший погляд, здається, що це одні й ті самі речі, тому що академічний плагіат, ну, за класичним визначенням, означає видавання чужої роботи як власної, да? Видавання чужої роботи за свою. Ну, і здається, що присвоєння авторства – це те саме. У цьому проєкті по відношенню до кожної цієї складової академічної академічного плагіату, да, чи академічної недоброчесності, присвячена окрема стаття, де пояснюється, що це таке. Ну і крім того, кожен аспірант, який пише статтю, який пише тези, який врешті-решт
оформлює результати дослідження у роботу, яка називається дисертацією, буде обов'язково перевіряти її на академічну доброчесність і оригінальність. Я навіть не говорю про наявність запозичень чи академічного плагіату. Я не допускаю, що ви будете використовувати все те, що тут перелічено в цих 10 пунктах. Ми будемо говорити про доброчесність. Але оскільки у нас існують поряд з нами завжди, вони існували, вони існують, вони будуть існувати, вони існують в нашій країні, вони існують в інших країнах, вони існують в Німеччині, Сполучених Штатах і в Польщі, то безумовно відбувається контроль за тим, як дотримуються ці норми. До 1 липня цього року ми з вами перевіряли такі роботи за допомогою програмного забезпечення UNICHECK. З 1 липня ця програма працювати в Україні не буде. Права, ну, оскільки це була дочірня компанія Турнітіна, вона поглинається цією компанією, і Турнітін тепер буде пропонувати інше програмне забезпечення. На яких умовах, на жаль, у нас була недавна нарада з цього приводу, на яких умовах, ще не зовсім зрозуміло. Тому що завжди програмне забезпечення – це той продукт, який є результатом інтелектуальної праці, він захищений правом інтелектуальної власності, він, як правило, повинен продаватися. За якою ціною буде продаватися? Чи буде продаватися в умовах воєнного стану? Скільки це буде коштувати університетам, тому що інколи йдуть на зустріч університетам, скільки будуть платити університет, як це буде для споживачів, не дуже добре зрозуміло. Але сьогодні, якщо ви будете після 1 липня виходити на захист, ви вже не можете перевірити свою роботу на UNICHECK. І як буде вирішуватись це питання, в кожному закладі вищої освіти, мабуть, по-своєму. Бо представництво Турнітіну в Україні ще немає. Тобто компанія, офіс знаходиться в Сполучених Штатах. Ну, насамперед, це проблеми логістики, це різниця у часі, це завжди цейтнот часовий, про який розповідали для аспірантів і так далі. Я ще хочу звернути увагу на ті моменти, які не прописані в жодному законі, але які ми повинні розуміти в стратегічному відношенні. Недаремно ж моє повідомлення називається про напрями трансформації публікаційної активності для учасників освітнього процесу, якими ми є всі. І ми всі можемо бути керівниками, головами рад, рецензентами дисертацій і опонентами. І тут є серйозні питання до законодавця, який створив такі норми. Наприклад, от я з повагою ставлюся і до її Олександрівни, до дуже багатьох своїх однодумців, колег, з якими б мені дуже хотілося працювати. І ми з ними співпрацювали, і час від часу у нас виходили спільні статті. Я зараз навіть не заїкаюся її Олександрі, що її Олександрівна, давайте перепишемо навчальний посібник по публічному управлінню, в якому є вже матеріал, який потребує оновлення, і напишемо статтю з цього приводу, тому що раптом у мене завтра виникне необхідність запросити її Олександрівну опонентом, а в нас з нею спільна стаття. І це створює мені величезну проблему. Уявіть собі кафедру, з якої повинні бути два рецензента. Ви можете собі уявити, що протягом навіть 5 років ці люди час від часу не створювали якісь такі невеличкі мікропроекти, мікрогрупки і не публікували спільні статті. І я зараз кожного разу на засіданні кафедри говорю своїм колегам, не дай Бог побачу, що ви разом публікуєтесь. Тобто публікуватися можна лише зі своїм аспірантом. Ні в коєму разі з колегою по кафедрі. Дуже часто рецензентами ми запрошуємо наших колег з інших кафедр, які мають дотичні дослідження, наприклад, на кафедрі менеджменту, де є програма по адміністративному менеджменту, по адмініструванню в організаціях, де можуть бути дотичні
роботи дуже схожі, або, наприклад, на кафедрі підприємництва, де можуть бути роботи по державному регулюванню підприємства, ну, власне кажучи, на будь-якій кафедрі, на політології, на управлінні земельними ресурсами, де завгодно можуть виникнути такі, значить, такі дослідження, які, публікації по яких можна буде використати для того, щоб запросити людину рецензентом. І це, ну, з одного боку, як ви бачите, це накладає можливості от на проведення таких от спільних досліджень, тому що інтернаціоналізація починається з співпраці всередині університету і всередині країни, коли створюються такі мікрогрупки, мікропроекти, яким потім простіше вийти на зарубіжних партнерах, їх бачать, вони мають більше шансів опублікувати такий хороший, потужний дослідницький матеріал у журналах, які індексуються в наукометричних базах, ну і так далі. Тобто тут є проблеми, на які ми всі повинні звернути увагу. Більше того, от, ну, це ж не, це вже не жарт. Коли, наприклад, приходить людина, яка хоче вступити в аспірантуру, я йому говорю, є публікація. І я сьогодні говорю всім людям, які хочуть вступити в аспірантуру, у вас повинні бути публікації, ви повинні чітко представляти, яку проблему ви досліджуєте. Хорошо, якщо у вас вже буде напрацювання по дисертації, тому що часу насправді відведено на захист роботи, на дослідження і на захист роботи 2 неповних роки. І за перші 2 роки, крім того, що треба освоїти освітню складову, скласти всі екзамени і іспити, отримати сертифікати по формальній і неформальній освіті, хорошо пройти міжнародне стажування, повчитися за програмою академічної мобільності, пройти педагогічну практику і так далі, і так далі. Треба ще за цей період і опублікувати всі статті для того, щоб можна було вийти на третьому році на попередній захист і на те, щоб можна було пройти попереднє слухання такої дисертації, попередній розгляд дисертації. І це означає, що коли заходить аспірант на кафедру на перший рік, я вивішую на сторінці кафедри всі теми дисертації і прошу, будь ласка, Іванова Петрова Сідорова, у якої схожі, значить, напрями дослідження, зверніть увагу на цього аспіранта і подивіться, чи можете ви у цьому ключі зробити публікації не менше 3 за останні 5 років, а 4 роки учиться людина в аспірантурі. Тобто на сьогоднішній день, якщо люди будуть виходити на захист у вересні, а захищатися в 2021 році, ми беремо до уваги публікації лише з 2021 року. І все, що у кожного нас нібито недавно було опубліковано в 20-му, 19-му році, воно вже втратило актуальність і не буде враховано. І ще хочу звернути увагу на такий момент публікацій. Постанова 44-та передбачає, що з виходом цього порядку, да, присудження вчених звань і скасування, присудження наукових ступенів, вибачте, і скасування, уже має бути враховане обов'язково в статті ДОІ. Тобто, уже з 21-го року всі публікації повинні бути з ДОІ. Це означає, що на сьогоднішній день кожного з нас повинні бути за останні 5 років публікації лише в журналах, а вони з 24-го року тепер повинні всі бути проіндексовані і отримати ДОІ, для того, щоб можна було бути включеним у число рецензентів і включеним, тому що коли робиться повідомлення про відкриття разової ради, там обов'язково пишеться автор, рецензент, наприклад, та чи опонент, назва статті, ключові слова і обов'язково ДОІ. І за ДОІ, яке внесене в повідомлення про відкриття разової ради, воно повинно бути активним обов'язково, і інколи виникають такі моменти, коли, скажімо, мені скидають статтю, опубліковані в Скопусі, я заходжу в ДОІ, а ДОІ не активний, тому що стаття іще не проіндексована, і вона, і ДОІ ще не світиться. І тоді треба звертатися до редакції, або цю статтю знімати, або вони надсилають уже актуальний ДОІ. Таке буває і в внутрішніх публікаціях, і так далі. Я з цим неодноразово зіштовхувалась, і ніби здається, уже все є, все окей, зараз я
перевіряю це на момент до включення у складу до повідомлення про створення разової ради, тобто все це проходить перевірку. На відміну, наприклад, від сайту журналу, ДОЄ зберігається за статтею вічно, поки буде існувати стаття, і тому за цим ідентифікатором її дуже, дуже легко знайти. Ще одне зауваження, на яке б мені хотілося звернути увагу, це наявність у всіх учасників освітнього процесу, які можуть бути опонентами, головами, рецензентами КЕПу. Це абсолютно необхідно сьогодні. Всі з нас повинні розуміти, що якщо ми хочемо залишатися активними учасниками освітнього процесу, входити до складу науково-педагогічних кадрів, тобто проводити керівництво, наукове керівництво роботами здобувачів, ми повинні бути у цьому руслі, ми повинні відповідати всім вимогам цього цифрового керівництва. Так, нормативно-правове забезпечення для вас уже дуже детально розповідали. Також про кількість публікацій ви бачите. І ще один такий невеличкий нюанс. Хотіла б звернути увагу на монографії. Значить, достатньо часто аспіранти висвітлюють свої роботи в монографіях, особливо колективних. В колективних монографіях не зараховуються розділи, які виконані у співавторстві, навіть якщо таких співавторів всього два, як, наприклад, це допускається для окремих статей. От в окремих статей, якщо там є два співавтори, так, то вони зараховуються і вони зараховуються як одна стаття. В колективних монографіях вони не зараховуються зовсім. І таким чином всі наші потуги, які пов'язані з тим, а давайте ми в колективній зарубіжній монографії, чеській, там якісь польській чи ще щось, удвох там з аспірантом розмістимо розділ, цей номер уже не проходить. Я хочу, щоб на це звернули увагу, тому що, можливо, не дуже чітко це може бути прописано. Ну і також от відносно таких колективних статей, написання колективних статей. Я розумію, з чим це пов'язано. Тому що сьогодні дуже мало є журналів фахових в Україні, які належать до категорії там А і Б, які були безплатні. Тобто публікація коштує гроші. Оскільки аспіранти не завжди люди багаті, або, скажімо, зовсім не багаті, то у них інколи виникає таке бажання провести якесь дослідження, тому що є поряд два аспіранти. Один, наприклад, займається співпрацею територіальних громад, а інший займається, наприклад, залученням інвестицій і економічною основою діяльності територіальних громад. І там у них можуть бути співпадання, наприклад, використання співпраці територіальних громад для підвищення інвестиційної активності. Скажімо, вони вдох можуть написати таку статтю, і тому вона пройде для того, щоб зекономити кошти. Такі варіанти бувають. І, на жаль, якщо таких авторів буде три, якщо вони ще туди залучать і наукового керівника, то ця стаття буде вважатися лише за половинку публікацій. Ну і потім ці люди захистяться. Через 3 роки вони можуть стати рецензентами і опонентами після захисту, а в них є спільна стаття. Також треба дуже уважно ставитися до цього. У мене досвід викладацької роботи і наукової діяльності складався у системі радянської освіти і зараз. І я бачу недоліки і тієї освіти, і переваги тієї освіти. Наприклад, в радянській системі наукової діяльності був принцип, який би мені хотілося перенести в сучасність. Це принцип, який відповідає тому, що держава, якщо вона встановлює вимоги, вона ці вимоги фінансує.
Тобто вона їх підкріплює ресурсами. І якщо, наприклад, для нас, аспірантів, була вимога публікуватися, і теж було 3 статті, коли я захищала кандидатську дисертацію, то ми публікувалися безплатно. На цю вимогу держава давала кошти університетам, у них було своє видавництво. Ми могли видавати в системі вищої освіти такі публікації, і вони були безплатні. Якщо це були журнали серйозні, а я публікувалася і в серйозних журналах, то автору платили гонорар. Я дивлюся на Федорівну, яка киває головою, тому що в неї також була так практика. От мені це дуже хотілося перенести. Але в Радянському Союзі... По просах економіки була стаття, то я добрий гонорар отримала. Розумієте, коли я, наприклад, ставлю своїй дитині певну вимогу, я повинна створити їй умови для того, щоб вона цю вимогу виконала. Інакше не буває. І я так само, як і Григорій Леонардович, інколи дивуюся тому, що роблять наші законодавці, які створюють норми, між якими виникає колізія, або які неможливо виконати, не порушивши другу норму. Це надзвичайно складно, і нам зараз приходиться, всі, хто причетний до цього процесу, всі розуміють, що нам приходиться зараз викручуватися у цій ситуації з публікаційною активністю. І це викручування приводить мене до висновку. Найкращий варіант, коли це окрема робота окремого автора. Принаймні, це робота керівника наукового разом з аспірантом. Все. Інших колаборацій я, в принципі, не допускаю, але вони, на жаль, відбуваються. Така робота просто не включається в перелік, така робота просто не використовується в списку літератури, вона в тебе є, але вона, як вам сказати, вона безсистемна, вона не дає ніяких, ніякого результату, ніякої можливості її використовувати для чого. Так. Крім того, підготовка аспіранта – це, перш за все, підготовка педагогічних кадрів для закладів вищої освіти. Це було, є і залишається. Сьогодні ця вимога посилена науковою складовою. Сьогодні це не просто педагогічний працівник, а це повинен бути науково-педагогічний працівник. Тобто людина, яка знається на методології наукових досліджень, на доброчесності проведення цих досліджень, на тому, як це повинно відбуватися у вигляді проєктів, на можливості організовувати ці проєкти і так далі. В результаті кожна така людина, яка захищає дисертацію і приймає рішення працювати в системі вищої освіти, вона врешті-решт може претендувати і, мабуть, має право претендувати на отримання вчених звань. Спочатку вченого звання доцента, через деякий час, коли виникне така необхідність, на вчене звання професора. І для того, щоб отримати такі вчені звання, також потрібна ця публікаційна активність. Що це дає, власне кажучи, тим, хто проводить дослідження і пише публікації? Чи впливає це, наприклад, на нашу Залою Федорівною, чи Лією Олександрівною, чи інших науково-педагогічних кадрів, чи впливає це на нашу заробітну плату? Напряму ні, не впливає. Якщо в мене в минулому році вийшло там 4 статті, а в цьому році вийде 5 статей, то заробітну плату мені за це не підвищать і нічого я в цьому сенсі не отримаю. Однак, якщо людина хоче отримати і претендувати на присвоєння вченого звання, то наявність публікацій приведе до цього результату. Крім наявності публікацій, є ще інші вимоги, в тому числі, наприклад, знання іноземної мови, про що говорив Григорій Леонардович, і не просто знання іноземної мови, а підкреплене відповідним сертифікатом, і ця норма не знімається, це наявність зарубіжного стажування, і так далі. Наявність методичних розробок повинно бути, і не менше 5 статей, опублікованих після захисту. В цьому випадку, звичайно, коли людина із старшого викладача отримує звання і претендує там на посаду доцента, вона, звичайно, отримує підвищення заробітної плати, що передбачено законом про вищу освіту.
Зараз із фінансуванням не дуже добре, не дуже, скажімо, ми шикуємо. В зв'язку з цим в деяких закладах вищої освіти це передбачено 25% підвищення доплата до ставки до чинного тарифу, може і не виплачуватися, я це розумію, або може бути меншою, ніж передбачена. Там передбачена максимальна норма, тому може бути зменшена ця доплата. Але все рівно ця норма закону не прийнята, і все рівно вона повинна працювати. Якась градація в заробітній платі між людьми, які виконують різну роботу, вона все-таки повинна бути. Яким чином це впливає на рейтинги? І чи впливають, наприклад, рейтингування всередині закладу вищої освіти на оплату? Також питання достатньо серйозне, тому що рейтинги існують практично в усіх закладах освіти. Я дивилася багато сайтів, в багатьох випадках це використовується. Є положення, я вам показую наше положення нашого університету. І ще одну сторіночку покажу. Просто з цього положення, де, як ви бачите, виписані певні, це якраз наукова робота, виписані певні види робіт і їх бали, і умови нарахування цих балів, за що вони нараховуються і так далі. В результаті всі викладачі вибудовуються в певний рейтинг. Якщо є така необхідність, то завжди, якщо у нас відбувається рейтингування і у нас є три викладачі, то обов'язково в цьому рейтингу хтось буде перший, а хтось буде третій. Питання інше, а що робити з цим першим місцем і третім місцем? Я вам зразу скажу, що по відношенню до тих, хто займають перші місця, фінансово, знову ж таки, воєнний час, фінансово ніяк. Але до війни у нас виплачували, було преміювання і, скажімо, одним із аргументів, чому одному дали премію, а іншому не дали, це якраз було рейтингування, тому що людина займає 10-те місце, а ти 301-ше. То які претензії? А от відношення останніх місць у рейтингу, тут велика проблема, тому що туди можуть потрапити люди, які пропрацювали 3 роки, тому що перші 3 роки туди не зараховуються за нашим положенням. Потрапити люди з найменшими показниками. Розумієте, дуже важко. Я кожного разу говорю, не можна порівнювати в одному рейтингу старшого викладача і професора. Людину, яка пропрацювала 5 років, яка пропрацювала 40 років. У них будуть абсолютно різні рейтинги. Це недопустимі речі. Але наші рейтинги, на жаль, цього не знімають, цих протиріч, і можуть бути прийняті певні адміністративні заходи, які зв'язані з підписанням контрактів, із розподілом навантаження і так далі. Тобто, це вже не скільки до аспірантів, скільки до перспектив вашої роботи. Власне кажучи, мабуть, і все, що б мені хотілося сказати про певні вимоги до публікацій. Два чинники – це якість і доброчесність. І мені здається, що якщо людина має смак до наукового пошуку, їй цікаво подивитися, а як це робили інші, їй цікаво знайти спосіб вирішення певної проблеми і потім це викладе. У неї взагалі, я коли пишу статтю, чесно, у мене ніколи не виникає взагалі питання, а як у мене там з науковою доброчесністю, а чи ж коли я відсилаю статтю, мені інколи присилають повідомлення на Вайбери, пишуть, Тамара Миколаївна, ваша стаття 100% там, скажімо, оригінальності. Я навіть і не сумніваюся в цьому. І немає ніколи питання про те, а наскільки якісною це буде стаття, наскільки, якщо ти пишеш її сам і проводиш доброчесно дослідження, яке тебе самому цікавить. От правда, говорила одна із колег, яка розказувала про проведення емпірічних досліджень, інколи коли говорять, та це всі знають. Я такі фрази надзвичайно не люблю в статтях, тому що відразу в мене виникає питання, а всі це хто? А як ви визначили, що всі знають? А за яким критерієм ви встановили, що це всім відомо, або це
це така хороша практика. Або, наприклад, значить, фраза, яка дуже часто зустрічається в статтях. У всьому світі відомо, що Україна є країною з найвищим рівнем корупції. От, і зразу перші питання і друге питання. А як визначають, який рівень корупції найвищий? За яким критерієм? Де ви це знайшли? Як ви встановили, що це насправді Україна з найвищим рівнем корупції? Ну і так далі, і так далі. Ну, знову ж таки, є речі, які можна переназвати. Ну, наприклад, у Сполучених Штатах відносини між бізнесом і чиновниками оформили у вигляді певного державного, да, інституту, який отримав назву лобі. Да, там створені фірми, в яких, до яких ти можеш звернутися, заплатити кошти, і вони тобі мінімізують твої податки, або, наприклад, пролобіюють, там, захистять якесь правило, яке приймається, вноситься до певного закону, або зміну, наприклад, відхилять, яка тобі не подобається, і так далі, і так далі. Якщо це не набуло от такого виразу, такого більш цивілізованого, да, то в нас воно вважається за корупцію. Якщо воно набуває певної форми, яка вважається прийнятною в цьому суспільстві, воно відразу випадає з цього пулу корупційних ризиків. Хоча і в Сполучених Штатах корупційні прояви існують. Достатньо там згадати Рейгана зі своїм рейтингентом. Або, наприклад, у Німеччині наша колега, яка проводила недавно для аспірантів також семінар по академічній доброчесності, вона наводила приклад академічного плагіату в Німеччині чиновником, який працював в Міністерстві спорту, і він просто взяв дисертацію болгарського автора і тупо її переклав німецькою мовою. Просто. І виявилося це абсолютно несподівано, тому що колега цього автора болгарина, да, приїхав у Німеччину по програмі академічної мобільності проходити там навчання. І з подивом у бібліотеці знайшов цю дисертацію свого товариша, перекладену німецькою мовою, але з іншим автором. Виник скандал, чиновник пішов у відставку. Тобто такі випадки бувають. Але їх суспільство або, знаєте, воно зневажає таку людину, воно, ну, не скажу, що з презирством, але так, з обережністю, да, з оглядкою ставиться до таких людей. В нашому суспільстві ще така культура не опрацьована, щоб ми там, ну, зовсім, ми якось знаходимо виправдання таким випадкам, знаходимо пояснення, чого це відбулося і так далі. Я би починала все з себе. Мені дуже подобається цей підхід. Мені про нього розказувала наша колега Валерія Володимирівна Голуб, яка зараз перебуває в Швейцарії, і вона мені розповідала про свого товариша, пастора, з яким вона там добре знайома. І от один із таких випадків про те, що все починається з себе, з тебе, да? І що таке доброчесне ставлення взагалі до тих людей в суспільстві, яке тебе оточують. Вона говорила, що 24 лютого в цьому році в Берні проводилася маніфестація з приводу початку повномасштабної війни в Україні. І швейцарці, і українська діаспора, люди, які там зараз переховуються, вони їздили туди для того, щоб можна було, ну, виразити підтримку своїм землякам або виразити протест, засудження цієї війни і так далі. Цей пастор їй позвонив і сказав: я замовив квитки на поїзд, ми поїдемо разом із дружиною, ми запрошуємо тебе і давай поїдемо. А квитки в Швейцарії коштують дуже дорого, дуже. Якби поїхати, наприклад, цим трьом людям машиною своєю на авто, це б обійшлося втричі дешевше. І на що Валерія Володимирівна йому сказала: у вас же є машина, може ми поїдемо машиною, нам же дешевше обійдеться, і я згодна оплатити свою частку, значить, цієї подорожі. На що ця людина їй сказала: ти що, Валерія, машина – це викиди в атмосферу. Ми будемо, як можна користуватися машиною в умовах, коли є поїзд, який приносить, наносить менше шкоди довкіллю. Це той, та свідомість, це оця самоствердження, про яке писала Ненсі Розенблюм, розказуючи про сучасне демократичне суспільство у Сполучених Штатів,
до якого нам треба дорости. І в цьому напрямі я дуже сильно сподіваюся, будуть рухатися наші молоді науковці, наші аспіранти, які краще нас знають мову, краще нас адаптовані, які повинні бути кращими за нас у всьому. Дякую. Дякую, шановна Тамара Миколаївна, від усіх учасників. Дуже багато ще залишається на зв'язку. Зрозуміло, що в нас трішки тривала вже конференція, але разом з тим всі питання є дуже цікавими. Є запис, який буде розміщений на Ютубі, можна звернутися до кожного блоку окремо, переслухати, тому що все одразу, зрозуміло, складно сприймається. І до вас є запитання чи коментар. Алла Федорівна, будь ласка. Звук, Алла Федорівна, будь ласка. Звук. Шановна Тамара Миколаївна, у нас буквально недавно була поширена така думка керівниками, які готували своїх аспірантів до захисту, що стаття, написана спільно з науковим керівником, не зараховує. Ну, я такого не читала. Розумієте, це так трошки тривожно, бо коли поступали аспіранти, навпаки, орієнтували на те, що принаймні що перша стаття, це ж зрозуміло, має бути написана з керівником, що і роботи, і все закладається. Треба задати це питання, тому що насправді вимога така. У голови рецензентів і опонентів, які входять до складу разової ради, не повинно бути спільних статей один з одним і з аспірантом. Керівник не входить до складу разової ради. Його статті не вносяться у повідомлення про створення разової ради. Знаю, звідки така інформація була взята нашими колегами? Ну, ви знаєте, я не знаю жодного нормативного документа, в якому була прописана ця норма. Очевидно, це належить до категорії пересторог і подути на молоко, не дай Бог, щоб раптом чогось не вийшло. Якщо не повинні пересікатися, я кожного разу говорю, подивіться на норму. Там пишеться за останні 5 років. Якщо у мене у 17-му році із кимось із цих людей, які входять до складу разової ради, була стаття, я її просто не показую, тому що вона втратила актуальність. Вона сьогодні не вноситься до списків і так далі. Тобто це, мені здається, що це відноситься до таких, от, знаєте, каби чого не вийшло. Дякую, дякую. Насправді читаємо кожного разу документи, і кожна крапочка, кожна комочка, кожне слово щось важить, і там немає про це. І загалом дуже добре, коли у керівника і аспіранта є спільна стаття. Це означає, що вони насправді спільно робили, і є чому навчитися аспіранту. Одразу він же ж дивиться, сприймається вже як свій продукт. Тому... Ви знаєте, я теж так думаю, і я донедавна думала, що навіть, що... спільні статті з колегами на кафедрі теж є дуже добре. Зараз я вимушена думати інакше. І може наступити таке, знаєте, неприємне завтра, коли і стаття, моя стаття з моїм аспірантом теж буде недобре. Ну, на жаль, ускладнилися дуже всі цього процедури. Чого нам усім не вистачає? Нам усім не вистачає якраз наукової згуртованості. І недаремно ж Академію державного управління розформували і нас усіх розкидало по інших закладах освіти. Це зовсім не означає, що ми не перестали спілкуватися. Але ми втратили більше можливостей захищати свої інтереси і захищатися. Ми повинні навчитися захищатися. Тому що умови, наприклад, спільної наукової діяльності, інтернаціоналізації, виконання спільних проєктів, залучення коштів, а ти створюєш, наприклад, якусь громадську організацію, через яку заходять ці кошти, і ти разом із людьми працюєш. Ну, ти робиш, наприклад, договірну тематику, в якій працюють 5 людей. Ти не можеш не включити, керуючись, я надіюсь, прийнятим законом про академічну доброчесність, ти не можеш не включити цих людей у співавторство. І все, у тебе все перекреслено. Тобто дві норми, два закони, які є суперечливими. І це абсолютно ненормально. Я б уже готова підключитися до групи захисників наших інтересів. Хоча, чесно кажучи, мені в порівнянні з молодими моїми колегами,
набагато простіше. Я себе завжди заспокоюю тим, що у мене завжди є можливість піти на пенсію. У моїх колег такої можливості ще немає. І я з ними. Я повинна також думати, як завідувач кафедри, як гарант, думати про те, як їм працювати в цих умовах. Легше всього все кинути і піти. Набагато складніше довести абсурдність цих норм. Розумієте? Ну, я розумію навіть мотиви, чому це зроблено. Тому що основний мотив – це пересікти можливі корупційні ризики. Але якщо ми з Інною Олександрівною Олександрівною знайомі, і нам заборонили спільно публікуватися, яким чином пропаде цей корупційний ризик, якщо ми все рівно залишаємося з нею знайомі і можемо придумати все, що завгодно? Десь на вокзальному туалеті, вибачте. Ну, дурня ж дурнею, ну. Але прописано нормативними актами. Так, прописано нормативними актами. Більше всього, звичайно, турбує порушення принципу і норм правової держави, коли або приймаються документи, які суперечать нормативним документам вищої сили, наприклад, всі ті листи і порядки МОН, які прийняті на сьогодні, вони суперечать постанові Кабінету міністрів про те, що в умовах воєнного часу у нас не зараховується, коли людина виконує дисертаційне дослідження, воно в умовах воєнного часу не зараховується їй до загального терміну. Хто скасував цю норму? Хто-нібудь бачив цей документ? Ніхто. Мара Миколаївна, насправді дуже багато питань, і вони можуть, до речі, стати ще предметом наших наступних зустрічей. Ну, це, знаєте, треба проводити такі зустрічі і семінари, мабуть, з представниками міністерства, щоб вони могли пояснити свою позицію і чому вони так роблять. Тому що це, ну, у нас учаться юристи, які врешті-решт визріють і дійдуть до того, що вони почнуть захищати своє право в судовому порядку. І вони мають на це право, якщо не буде, наприклад, внесена зміна до відповідної постанови або вона скасована якимось чином. Але ж скасування цієї норми відразу порушує дуже багато положень, які внесені в закон про воєнний стан, про режим воєнного стану. Тож закони ж між собою взаємосв'язані. Багато Дякую питань. Вам, Марія Олександрівна, за дуже для мене результативний семінар. Спасибі вам, що ви всі готувалися і давали роз'яснення, які, можливо, ще й ми не зовсім добре розуміємо, тому що кожен читає, як ми бачимо, ці положення і не завжди помічає якісь нюанси, які пов'язані із тим, як на практиці реалізувати ту чи іншу. До речі, кажучи, ми зовсім недавно додивилися про те, що у нас у стандартах по нашій спеціальності для бакалаврів і магістрів прописані різні норми відносно оприлюднення дипломних робіт, магістерських і бакалаврських робіт. Тож магістерські роботи стандарт передбачає обов'язкове оприлюднення, а бакалаврські – ні. І ми лише зараз додивилися до цього, тому що матеріалу інформації насправді скільки багато, що ти не успіваєш її переосмислювати, вона не встигає у тебе відкладатися десь, щоб потім стати, скажімо, таким навиком, тому що навики опрацьовуються в результаті багаторазового повторення. А коли ми лише познайомилися з якимось правилом, а завтра його вже змінили, у нас у самих втрачається ця здатність формувати навички організаційні і наукові. Це не дуже хороша річ, але це мінливість середовища, в якому ми живемо і повинні пристосуватися, щоб вижити. Так, так. Коротше говоря, пристосовується попри. Зараз є прекрасні можливості і для лідерства, є прекрасні можливості для об'єднання, для відстоювання, для аргументації доказової, про яку сьогодні дуже багато говорили, що все має бути доказовим, обґрунтованим. Ну, власне, цей час отакий складний, його теж нам треба розглядати як час для певних наших можливостей, щоб ми теж щось внесли у розвиток взагалі галузі знань своєї, іншої, чи всіх загалом, ці регуляторні умови, в яких ми знаходимося, це все може бути.
Тамара Миколаївна, вам теж безмежна подяка за те, що ви так розібралися дуже глибоко і поділилися своїми знаннями. Всі будуть користуватися. Наголошую, що відеозапис буде розміщений на YouTube-каналі Університету менеджменту освіти. Можна буде ознайомитися з ним ще додатково, прослухати ті розділи, які конкретно вам цікаві, тому що все зрозуміло, що не дуже сприймається, коли ти не дуже в темі, а коли вже починає тебе стосуватись конкретно якесь питання, тоді можеш звертатися до цього відео, як до маленького посібничка, діліться ним пізніше, ми розійшлимо на пошти теж із своїми колегами, з аспірантами, з науковими керівниками, поширюємо, тому що нам треба всім якось зараз гуртуватися разом, проходити це все. Дуже хочеться, щоб наші аспіранти успішно захищались, щоб все в них було добре, щоб, власне, говорили більше не про проблеми, які є на цьому шляху, а про ті можливості, про наукові ідеї якісь, які треба обговорювати. Тому хай це все зміниться. Принагідно хочу передати усім вітання від нашої проректорки із навчальної і міжнародної роботи Наталії Петрівни Муранової, від завідувача кафедри публічного управління проєктного менеджменту Володимира Мороза, взагалі від нашого колективу, від усіх, хто сьогодні працював. Дякуємо всім учасникам за те, що ви були, слухали. Ми дуже сподіваємося, що це для вас було корисно. Працюємо для вас, працюємо разом, робимо щось, наближаємо перемогу кожен на своєму місці, іншого в нас виходу просто немає. Робити добре те, що ми можемо робити тут і зараз, не чекати якихось сприятливих умов, їх ніколи, ніколи не буде. Тому рухаємося, робимо, що можемо. Дуже дякую всім нашим доповідачам, всім учасникам. Ми на зв'язку, ви знаєте, ми відкриті до діалогу. Університет менеджменту освіти, взагалі, концепція відкритості, вона в нас в дії. Запрошуємо вас до діалогу, до ваших ідей і дуже всім вдячні. Оксана Леонідівна, ви теж щось хочете сказати? Я підтримую всі слова, думаю, що вже перевантажили інформацію, але головне, ми дали основні, скажімо так, гілочки, на які треба звертати увагу вже зараз. І думаю, що це було корисно. Дякую, колеги, мені самі було цікаво і корисно. Дякую.